Вітаємо вас. Це програма «Топ-події». Для вас працюють Віталій Школьний і Яся Лепка. Ми дякуємо вам за довіру і протягом наступних ефірних годин обіцяємо вам тільки фахову аналітику та перевірену інформацію. І я пропоную розпочати із топової геополітичної події останніх тижнів. Ми поговоримо про пакет американської допомоги для України, про важливість цього пакета, про детально про його вміст, про наявність там далекобійних ракет «Атакамс», про все це у найближчі хвилини. Отже, далекобійні «Атакамс» – одні з найгрізніших ракет у світі, здатні великою мірою змінити баланс сил на фронті. В списку американської допомоги Україні на 61 мільярд доларів, який був проголосований в Конгресі США, йшлося й про ці високоточні балістичні ракети. Україна вже використовувала ракети «Атакамс», однак меншої дальності – близько 160 кілометрів. Втім, і вони показали високу точність, здатні вражати цілі далеко в тилу противника. За даними Reuters, перші далекобійні «Атакамс» на 300 кілометрів уже не тільки надійшли в Україну, а й були використані силами оборони. І ці ракети США надіслали, мовляв, ще до голосування про багатомільярдну підтримку у пакеті військової допомоги на суму 200 мільйонів доларів, який виділили ще 12 березня рішенням президента Джо Байдена. За словами неназваного американського військового чиновника, на якого посилається інформагентство «Україна», вперше застосовувала саме далекобійні ракети «Атакамс» 17 квітня, атакувавши військовий аеродром у тимчасово окупованому Криму. Про це поговоримо із Ігорем Петренком, політологом, який люб'язно сьогодні завітав до нашої студії. Вітаю вас, пане Ігорю. Вітаю вас. Отже, давайте спершу дійсно про геополітику, про сигнали. Тож, двопартійна підтримка у Конгресі, у Сенаті, яку змогла здобути Україна під час ухвалення цього пакета. Який сигнал отримав Володимир Путін і наскільки це для нього масштабна геополітична поразка? Ну, насправді, поразка дійсно серйозна, оскільки Російська Федерація намагалася усіляким способом збити цей великий пакет допомоги та виділення фінансування на ті пакети, які, відповідно, ми будемо отримувати. Ми бачили, як вони використовували своїх, скажімо, агентів Сполучених Штатів Америки, використовували різні громадські організації, працювали активно з тим населенням, яке притримується дуже часто таких конспірологічних теорій. Так? Ну, частина з них є виборцями того ж Трампа і республіканців, ну і так далі. Тобто вони активізували всі можливі канали, щоб і дискредитувати відповідну Україну, і в цілому казати про те, що ну, там, а який сенс виділяти цю допомогу. Паралельно вони запускали питання з приводу того, ну дивіться, там вже ж були якісь домовленості, да, там, чи десь там в Туреччині домовлялися про щось інше і так далі. Теж було дуже багато публікацій в різних засобах масової інформації. І знову ж таки, тим джерелом, які надавали цю інформацію, це фактично однобоке бачення Російської Федерації того перемовного процесу, який насправді йшов. Тому те, що ухвалили це рішення, ми дійсно, знову ж таки, підтвердили, да, хтось каже, повернули, на мій погляд, це все ж таки підтвердили двопартійну підтримку України і дійсно дали можливість Пентагону надавати Україні те озброєння, яке нам зараз відповідно потрібно. Це той запит, який давав відповідно президент України. Це системи ППО. Ми паралельно, звичайно, з нашими європейськими партнерами над цим працювали, ну і, звичайно, далекобійні ракети. І тут важливо що? Що у нас були певні табу з боку наших партнерів, ви ж пам'ятаєте, да, спочатку там «Атакамси» взагалі, як там можна, не будемо давати, ескалація, все інше, до чого це може привести. Отримали ті, які летіли там з дальністю польоту там, до 160 кілометрів. Зараз це вже 300 кілометрів. І ми говоримо про те, що це постачання буде не одноразове, як було з попередніми ракетами, це буде постійно. Плюс ми очікуємо на те, що це буде мультиплікаційний такий ефект, коли американці дають уже там, до 300 кілометрів «Атакамси», і, можливо, німці теж змінять свою позицію щодо «Таурусів». Можливо. Ми розкриємо ще деталі про ракети «Атакамс». До нас доєднується по відеозв'язку політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, була помітна така річ, що верифіковане застосування українським військом ракети «Атакамс» 17 квітня. Однак в так званій Росії, в їхніх пабліках ледь не щовечора повідомляють про те, що Україна б'є по їхніх об'єктах цими ракетами. Ви як думаєте, чому так зосереджена увага, зокрема,
і всілякої нашої ворожої сторони на цих ракетах. І в Україні, коли в цьому американському пакеті допомоги є десятки інших корисних і важливих речей для українського війська? Тут все залежить від медійної розкрученості, знаєте, є такий старий жарт про двох пацюків, звичайного сірого і білого, що погано у тебе просто все з персональним брендингом. Тут так само, на різних етапах війни різні типи озброєння, як у нас, так і у ворога підносились до абсолюту. Пригадайте, самий початок – Байрактари і Джавеліни. У нас про них співали пісні, їх ідеалізували, казали, що це зброя, яка змінить все. На Росії навпаки звітували, що вони там байрактари, там навіть в некрологах деяких військових писали, що загинув, але збив там перед цим стаю байрактарів і так далі. Потім на наступному етапі це були хаймерси, коли вони тільки з'явилися, також з нашого боку вони там оспівувались, безумовно, суперефективна зброя, але ну, там вона підносилась до абсолюту, до якогось. На Росії так само звітували, що вони їх нищать ледь не сотнями. Наступний етап – леопарди і абрамси, та ж сама історія. Зараз на слуху найбільше знаходяться, ну а потім ще патріоти були в проміжку, також Росія їх нищила, як тільки вони з'явились десятками. Зараз мова йде про атакамси. Ми дуже довго просто хотіли цього, дуже довго працювали над тим, отримували якісь супермаленькі партії. Тепер ситуація зміниться. Звісно, у нас знову розпочинається історія з тим, що це зброя, яка може змінити хід війни. Ну, поки не прилетять F-16, потім це вже будуть F-16. А на Росії знову ж таки будуть говорити про те, що вони там всі ракети своїми ППО збивають, або взагалі вони нічого не змінять, або вони там склади знищили, де лежало 10 тисяч атакамс і так далі. Ця історія циклічна, в ній немає нічого нового і дивного. Ну так, коли говорити про ті же байрактари, про котрі ви згадали, то російська пропаганда їх збивала усі, котрі були вироблені взагалі то на нашій планеті Земля. Пане Ігорю, я у вас запитаюся про річ геймченджер, є таке поняття, і в медіа, і в аналітиці, чи є ці ракети тим поняттям геймченджер, зброєю, яка здатна змінити або напрямок бойових дій, або взагалі всю систему бойових дій на полі бою? Ну, тут, звичайно, краще це адресувати військовим експертам, але ми повинні розуміти, що у нас протягом 6 місяців був оцей от лаг з отриманням допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І цим часом дуже активно користується ворог, насправді. Ми бачимо зараз, що ініціатива на його боці, ми бачимо, що є певні тактичні успіхи. Зараз головне завдання – ну, про це, до речі, і Сирський каже абсолютно щиро і відверто. Так? Завдання – це зберігати максимум наш особовий склад для того, щоб дочекатися логістичного постачання цього озброєння, яке вже могли застосувати. Наше буде завдання потім – це зупинити ворога, а далі вже перехопити ініціативу і тоді вже розробляти свої плани. Як ми, що будемо здійснювати? Чи продовжуємо маневрену оборону? Чи будемо думати, і коли будемо думати про те, щоб проводити контрнаступ? Як він має бути? Ну і так далі. Ну, тут дуже багато. Але ключове питання, повинні розуміти, що зараз ми дійсно будемо залежати від ритмічності постачання того озброєння, об'ємів тих пакетів. Перший пакет, він багатообіцяючий, тобто там на мільярд, якщо я не помиляюся. І там дійсно є те, про що ми просили, що, про що говорив президент. От далі наступні пакети так само мають бути, але також ми повинні розуміти, що ворог скористався тим часом, поки ми не отримували достатньої допомоги. І тому головне завдання – це зараз зупинити, стабілізувати ситуацію і далі вже будемо вирішувати і бачити, як буде ситуація розвиватися. Тому я поки що не казав би про це як геймченджер насправді. Як би там не було, наш ворог, він теж намагається якось там вчитися і так далі. Ви ж пам'ятаєте, да? Спочатку, коли ми отримали хаймерси, у нас було дуже багато успіхів. Да? Ми знищували склади БК, ми знищували тил, скажімо, ворога. Потім вони їх перемістили. Тому, звичайно, нам потрібно було більш далеко збійне збору. Зараз ми її теж отримали. Далі буде. Це, звичайно, створює певні проблеми, але це все ж таки такий процес, який є
на який реагує ворог відповідним чином. Тому це дуже добре, що ми змогли зараз переламати цю ситуацію. Дуже добре, що ми зараз говоримо з Сполученими Штатами Америки про заключення договору в сфері відповідно безпеки. Це хороші і правильні сигнали іншим країнам, нашим, зокрема, європейським партнерам, з яким теж маємо працювати, з тим, щоб отримати всю необхідну допомогу. Але це дуже комплексне таке питання, і один вид озброєння, він не може зараз змінити ситуацію на полі бою кардинально. Але, звичайно, що він буде дуже корисний. Нам ми дійсно зможемо, я думаю, його максимально правильно застосувати з тим, щоб зберігати свій особовий склад і відганяти Російську Федерацію. Зараз велика для нас проблема – це КАБи, авіація активна, тому, звичайно, нам потрібно ППО. Про що каже відповідний президент? Нам важливо зараз захищати нашу енергетичну інфраструктуру, тому що ми маємо купу проблем вже відповідно з цим. Ну і так далі. Тобто у нас насправді дуже-дуже багато викликів. Пане Максиме, звернусь до вас. Я хочу теж повернути вас дещо в геополітичне коло наших питань, тобто до ситуації на фронті. Ми повернемося ще трошки пізніше, але як ви вважаєте, в момент цієї затримки допомоги, що репутаційно відбувалося зі Сполученими Штатами? І коли все ж таки вдалося проголосувати цей пакет, чи повернули Штати собі, так би мовити, звання гаранта і головного захисника демократії у світі? Ну, репутацію значно складніше завоювати, ніж її втратити, а повернути ще складніше, ніж завоювати вперше. Зараз Сполучені Штати Америки якраз на третьому етапі перебувають, тому що дійсно за цей період затримки, яка була наслідком цих політичних ігор, навіть певна політична криза, яка існувала в Сполучених Штатах Америки, дуже сильно змогли зміцнити опоненти Сполучених Штатів, як той же Китай, так і Іран зміг стати на ноги, укріпнути і обрости впевненістю. А головне, що сильно обросли сумнівами партнери Сполучених Штатів Америки. Про це говорили як європейські країни, які дуже з серйозним острахом ставляться до ймовірної перемоги Дональда Трампа на президентських виборах, так і навіть такі країни, як Японія. Японія завжди була, ну, після часів Другої світової війни, була таким майже непохитним союзником Сполучених Штатів Америки в геополітичному плані, в оборонному плані. Але навіть коли прем'єр-міністр Японії приїздив в США, виступав перед Конгресом, він і про Україну згадував, навіть акцентував на ній увагу. І говорив про те, що союзники не можуть бути впевнені в Штатах. Безумовно, Штати за ці півроку зазнали дуже серйозних репутаційних втрат. І зараз вони намагаються, ну, перш за все, зараз вони зупинили це падіння своїх власних рейтингів довіри, скажімо так, серед країн-союзників. Але тепер потрібно ще якось спробувати показати подальшу серйозність намірів своїм опонентам. Тому я не скажу, що вони змогли вже повернутися на докризовий рівень, але рухаються вони в правильному напрямку, це однозначно. Пане Ігорю, Сполучені Штати не оголошували про передачу ракет «Атакамс» у березні місяці. Тобто ми дізналися вже про це постфактум. Як ви вважаєте, наскільки позитивним і наскільки вдалим для України був цей момент несподіванки, що наш ворог не здогадувався про те, що вже 300-кілометрові ракети є у нас і ми можемо вдарити? І по-перше, а по-друге, чи може подібна ситуація повторитися, наприклад, з винищувачами F-16, коли вони з'являться, почнуть тут уже працювати, і вже ворог дізнається про це постфактум. Ну, насправді, це часта історія. У нас багато того зброєння, яке ми отримали його секретно, застосовували, потім ворог вже там розумів. Про що вони там знали чи не знали, не знаю. Але дивіться, у нас, окрім «Атакамсів», у нас є «Шторм Шедов», у нас є «Скальпи», які ми теж застосовували. Вони є далекобійні, просто інша система запуску, ті балістичні, ті
це базування відповідно на літаках і так далі. Ну, тобто, вочевидь, ворог розумів, що ми можемо використовувати, тим паче, що до цього ми вже теж успішно знищували їх десантні кораблі і здійснювали атаки, які в нас відбувалися. Тому не скажу, що, можливо, це був там супер для нас сюрприз, але, звичайно, що чим менше ворог очікує, тим більше в нас можливостей бути, відповідно, ефективнішими. Звичайно, вони зараз мають ухвалювати певні рішення, логістичні, перелаштовуватись, перебудовуватися, більше захищати якісь певні там об'єкти і так далі. Тому це зрозуміла історія. Тут важливо ще розуміти, що дійсно зараз великий виклик. Я пана Максима, якщо можна, доповню його, та, з тим, що перед США стоїть. Тому що у них завжди є дві такі крайніші, дві загальнополітичні лінії, зовнішньополітичні лінії. Це ізоляціоністська, яку зараз сповідує, скажімо, Трамп. І це, скажімо, питання якраз не те, щоб гегемонії, та, але значного місця Сполучених Штатів Америки у світі. Той підхід, який зараз робить Байден. Байден зараз робить дуже багато, насправді, в стратегічному плані. Зараз це не видно на тактичному рівні, але створення оцих от мікросоюзів, да, ОУКС, наприклад, да, Австралія, Британія, Сполучені Штати Америки в частині начебто атомних підводних лодок, але вони насправді виходять за більші межі. Те, що вони зараз роблять з Філіппінами, да, це створюється межа таких мікросоюзів, які мають обмежувати ті деструктивні речі, на які може піти Китай, розширюючи свою гегемонію. І дуже важливо, щоб було розуміння, що Україна має бути теж дуже важливим складовим елементом оцих от мікросоюзів. А якщо ми зараз не говоримо про те, що ми, ну, ми говоримо про НАТО, але довгострокова перспектива, ми говоримо про ЄС як середньострокова перспектива, а в короткостроковій перспективі, чують, ми маємо розраховувати на ці от мікроальянси з різними гравцями, які нам будуть максимально допомагати стримувати Російську Федерацію. Тому для нас це набагато краще. Трамп, наприклад, його підхід, він може бути більш виразним, яскравим в тактичному плані, як це було, наприклад, з Китаєм. Але в стратегічному це може привносити багато інших. Тому що позиція Трампа щодо Китаю розв'язала Китаю руки, коли він каже, що це американці агресивні. Подивіться, вони, значить, порушують там правила торгівлі, вони на нас тиснуть, протекціонізм і так далі. Потрібно перейматися про ці два вектори американської політики, або ізоляціонізм, або навпаки, вождізм вже зараз чи ближче до виборів листопадового? Це не зовсім вождізм, скажімо так. Ні, нам, дивіться, ми маємо працювати абсолютно з усіма сторонами. Зрозуміло, що зараз є нюанс, оскільки конфліктність ситуації відносин Трампа і Байдена, він на дуже високому рівні. Ну, фактично, у них особистісний конфлікт. Ну, давайте прямо так казати. Жартують один над одним, часом ображають. Ну, а це ж, да, тому, це дуже багато. Частина американського, і, звичайно, політику. Дивіться, ми працюємо, звичайно, з американською чинною адміністрацією, їм вдячні за ту допомогу, яка є, але ми маємо теж мати окремий трек спілкування і відповідно з Трампом. Ми, на жаль, є певним інструментом, який захочуть використовувати всі боротьби, але маємо максимально дистанціюватися, але працювати з будь-яким. Якщо прийде Трамп, є свої плюси і мінуси, звичайно. Да? І нам все одно доведеться працювати з цією адміністрацією. Ми, звичайно, що теж повинні використовувати їх позиції, да? Використовувати їх інтереси і їх якось перепаковувати і спільно пакувати відповідно з нашими. Тому тут для нас не може бути, ну, скажімо так, є, да, що краще. Як на мене, підхід Байдена, він для нас кращий в зовнішньополітичному цьому контурі. Підхід Трампа буде трішки гірший, але він не означає, що ми не можемо використати його певні посили в тому, щоб, ну, теж показувати себе як партнера. Тому що, ну, це нормально, в демократіях президенти змінюються, можуть певні вектори змінюватися. Але для нас важливо, щоб ключове залишалося. Це питання відносин до Росії, Росії як порушника світового порядку, устрою, як загрози, яка є і для Альянсу, Європейського Союзу, для США і так далі. Але ми маємо диверсифікувати свою зовнішньополітичну підтримку. США – один трек, важливий, важливий, маємо працювати. Європейський Союз – інший трек. Тому що ніхто не скасовує, по-перше, ті ідеї Макрона щодо наявності там збройних сил швидкого реагування в Європі. Це добре для нас? Добре. Але ми ж хочемо, ми будемо членами Європейського Союзу. Питання там цієї ядерної парасольки Європейського Союзу, яке теж може обговорюватися, розширюватися, да, фактично на захист всіх членів Європейського Союзу. Це нам в плюс? Ну, звичайно, в плюс, бо ми хочемо стати членом Європейського Союзу. В нас скоро вже, да, цей переговорний трек, він буде йти відповідно далі. Для нас це важливо. І ми маємо це рухатися максимально. Далі працюємо з глобальним півднем. Це окрема історія. Ну, то ось диверсифікація – це наше ключове.
ключове слово, яке, як на мій погляд, має бути в основі нашої зовнішньої політики. Я ще коротке уточнення хочу від вас. Ви декілька хвилин тому згадували, що найважливіше в американській допомозі – це її системність і вчасність так. поставок. Як ми зрозуміємо, що все вже налагодилося? Ну, зараз... По ситуації на полі бою? В тому числі, дивіться, ситуація на полі бою, хочу просто застерегти наших глядачів в тому, щоб ми не очікували швидкого результату. Півроку не було, є ініціативи, але я про це говорив, да? Тому швидкого, можливо, не буде. Але це пакети, які ми будемо отримати. Перший пакет мільярд, маємо те, що є. Зараз от, наступний, який, ну, будемо дивитися по номенклатурі того озброєння. Ну і, звичайно, ми всі теж хочемо, і наші партнери, щоб воно конвертувалося в зміну ситуації на полі бою, безумовно. Але тут не може бути швидкого, активного рішення такого, так. Пане Максиме, ми зачепили тут надзвичайно цікаву тему американських виборчих перегонів і частково почули вже нашого гостя про те, як Україна має не стати заручником цього процесу складного. Що про це думаєте ви? І коротко скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу того, чи будуть дебати між Байденом та Трампом? Ну, лавіювати нам... Ці ситуації надзвичайно складно, тому що у Трампа ще залишається певна образа на Україну, в тому числі на українські політичні еліти, а тут ще й люди, які контактували з його людьми, або в розшуку знаходяться, або навіть сидять в СІЗО з підозрою в держзраді. Тому тут непростий процес вибудови комунікації, він, звісно, триває, він значно кращий, ніж був раніше. Якщо, очевидно, не виходить на 100% напряму комунікувати з самим кандидатом, ми намагаємось комунікувати з його аудиторією. В цьому напрямку є певні зрушення. Але, звісно, тут найголовніше зараз дотримуватись цього балансу з належною повагою до діючої адміністрації Сполучених Штатів Америки. Не пробувати, тому що ну, завжди є ризик в такій комунікації попасти під чиїсь переконання і мати 100% впевненість, що точно цей кандидат переможе, все до цього йде, зробити ставку ва-банк і потім програти. Ми цього собі дозволити в жодному разі не можемо. Тому це вимагає від нас надзвичайної політичної хитрості і гнучкості. Я сподіваюся, що воно у нас є. А щодо дебатів, я, безумовно, їх буду дивитись. Швидше за все, вони таки відбудуться, судячи з останніх новин, якщо не трапиться нічого контроверсійного. Але ну, мені здається, це буде дуже погано. Цікаво, однозначно цікаво буде на це подивитись. Багато хто буде дивитись. Якісь заготовки однозначно будуть сильні у обох кандидатів. Ми пам'ятаємо нещодавну промову Байдена перед журналістами в Білому домі. Досить непогано було, дуже круті панчі. Ну, там сама суть промови будується в гумористичному плані, така традиція. Там було багато жартів у Байдена, в тому числі і над собою, і над Трампом. Це було достатньо добре. Показало, що він все-таки ще може такі круті промови виголошувати. Але якщо ми говоримо про дебати, і про якісь непередбачувані ситуації, де потрібно буде імпровізувати, важко сказати. Ну, не побачимо. Знаю, там, звісно, безперечно, в будь-якому разі ви праві, що це буде цікаво і за цим точно буде спостерігати увесь світ. Ми вам дякуємо, пане Максиме. Це був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ми рухаємось далі і продовжимо. Після рішення Сполучених Штатів Америки надати Україні далекобійні ракети «Атакамс», канцлер Німеччини Олаф Шольц змінить точку зору і озброїть Київ ракетами «Таурус». Таке припущення в інтерв'ю німецькому виданню «Bild» висловив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Нагадаємо, «Таурус» – це одні із найсучасніших високоточних крилатих ракет Бундесверу із дистанцією польоту 500 кілометрів. Вони особливо ефективні проти бункерів і мостів. Україна неодноразово просила Німеччину надати «Тауруси» для застосування проти стратегічних цілей, таких як Кримський міст. Прецедент уже є.
Британія і Франція озброїли повітряні сили України крилатими ракетами «Скальп», «Сторм Шедоу». Однак канцлер Німеччини Олаф Шольц неодноразово заявляв, що надання «Таурусів» не на часі. Зокрема, він побоюється, що ця далекобійна ракета може вразити ціль десь у Москві. А участь німецьких фахівців в обслуговуванні цієї зброї нібито може призвести до втягування Берліна у війну. Долучаємо до нашого ефіру Петра Олещука, політолога. Вітаємо вас, пане Петре. І що ж тут ключове питання, власне, у тому, чи стимулюватиме надання американцями ракет «Атакамс» все ж таки Олафа Шольца ухвалити рішення і передати Україні далекобійні ракети «Таурус»? Ну, теоретично так, відповідні можливості існують, тому що ми пам'ятаємо, що раніше, в принципі, політика Німеччини мала виразну кореляцію із політичною лінією, яку до цього демонстрували Сполучені Штати. Тобто логіка тут була приблизно така. Спочатку, наприклад, Сполучені Штати оголошують про надання якогось нового типу зброї, і потім за цим підтягується вже і Німеччина. Іноді ці питання вирішувалися паралельно, як, наприклад, із танками «Абрамс» та «Леопард» відповідно. Ну, але, знову ж таки, цього разу Шольц сперто продовжує говорити, що ні, за жодних обставин і тому подібне. Але це не перше «ні», яке ми чули від пана Шольца, тому тут, я думаю, буде залежати все від багатьох відповідних факторів. Поки що позиція «ні», але я не бачу ніяких причин, чому це «ні» не може конвертуватися в «так» через певний час. Тут найбільша проблема в тому, що цей час він минає, і той час, який, наприклад, Україна могла б використати для реалізації якихось конкретних задач, от він гається на якісь відповідні не дуже продуктивні дискусії. Потім буде відповідний час на передачу цієї зброї, на її якусь інтеграцію, наприклад, до української авіації і тому подібне. Це все час. Тобто я, чесно кажучи, все ж таки переконаний, що рано чи пізно це питання буде вирішене, але, ну, знову ж таки, треба було б, щоб воно вже було вирішене, але, на жаль, поки що цього немає. Пане Петре, а зараз річ іде про політику чи військову складову у цьому питанні? От як ми в нашій інформації зазначили про те, що бояться, що ця ракета влетить в Москву, і про те, що Берлін буде втягнутий у війну. Тобто нібито військовий аспект. Чи це все-таки політика? Не може наважитися канцлер напередодні виборів там до Європарламенту і до власних? Це суто політика, причому це суто політична позиція особисто Шольца. Тобто ми пам'ятаємо неодноразово, як і в партії Шольца, і в більшості в Бундестагі піднімалося це питання, воно голосувалося. Тобто, в принципі, із серйозних німецьких політиків проти виступає лише особисто Шольц. І це особиста його політична позиція, заснована, очевидно, я думаю, в тому числі на якісь неофіційні комунікації із Кремлем, де, можливо, щось там таке розказували з цього приводу. Тому що Росія продовжує через неформальні канали здійснювати якісь погрози по відношенню до західних партнерів України, і це не є якимось відповідним секретом. Тому що, ну, оці всі ідеї про те, що їх використають для обстрілу Москви, ну, це насправді настільки абсурд, що навіть і говорити про це немає чого. Тим більше, що Україна, вона вже демонструвала свої власні спроможності діставати набагато далі Москви. Тобто от ми бачили, наприклад, оці достатньо успішні обстріли, які демонструвала Служба безпеки України останнім часом. Ці всі численні НПЗ, от нещодавно, от буквально на днях, було атаковано кілька НПЗ в Краснодарському краї. І це було використано за допомогою саме української зброї, українських ресурсів. Інші атаки, атаки на відповідні підприємства стратегічні Росії, знищення, знову ж таки, дронами СБУ відповідної станції радіолокаційної, навіть кількох станцій, зокрема станції системи так званої «Небо-У» в Курській, Білгородській областях. Ну, це все, як на мене, яскравий ознака того, що України достатньо власних ресурсів для того, щоб здійснювати відповідні атаки, в тому числі і начебто на те, що росіяни оголошували для себе червоними лініями. І нічого не відбувається. І думати, що тут от Україна буде використовувати німецькі ракети для того, щоб одразу їх кидати на Москву, ну, це абсурдна ідея, і вона просто відображає намагання вигадати якісь причини, яких немає.
Пане Ігорю, з нами в студії Ігор Петренко, політолог, я нагадаю. І тут у мене одночасно і просте, і складне питання з приводу того, а як можна вплинути на Олафа Шольца, щоб він змінив своє рішення з часом? Тому що ми знаємо про те, що спочатку Німеччина надавала нам каски, потім ми вже зараз дійшли до абсолютно серйозної зброї, яку вони нам постачають регулярно. Німеччина шукає зараз патріоти для нас, щоб допомогти захистити наше небо. В плані далекобійних ракет «Таурус», за ким, на кого орієнтується Олаф Шольц, якщо не на Штати? Можливо, рішучість Макрона може його стимулювати? Ну, дивіться, поки що Макрон не спілкувався з Шольцем. Там був, здається, і представник Польщі, не пам'ятаю, хто, чи Дуда був. Ну, була зустріч, яка відбувалася, і особливих результатів вона не дала. Передусім, що ми маємо сказати, це подякувати, насправді, Німеччині. Ви абсолютно правильно відзначили, що еволюція їх підтримки України, вона, ну, значно змінилася. Маємо ми вже і оборонний, скажімо, такий пакт в сфері, ну, оборони в сфері безпеки, скажімо так, і договір, який ми заключили, ми дійсно отримуємо доволі багато чого. Це і снаряди, давайте не забувати, що Німеччина нам постачає снаряди 155 міліметру. І це була доволі велика кількість в той час, коли якраз було просідання підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Якщо поставити питання, чи є ще можливості у Німеччині? Безумовно, є. Є ці тауруси. Треба розуміти специфіку. Я тут з паном Петром абсолютно згоден, що це позиція самого Шольца. Шольц є канцлером, який йшов на вибори з двома основними тезами, меседжами, до речі, які він виконав. Це легалайз наркотиків, легких, в рекреаційних цілях і спрощення отримання громадянства. Він це зробив. Ну, ви розумієте рівень, да, канцлера, який говорить про там зовнішньополітичні, геополітичні якісь розклади, і питання дуже такого вузького. І навіть в цьому вузькому це дуже такий, знаєте, ну, підхід, як на мене, просто зробити людей більш щасливими. Тому я б не очікував від нього чогось такого прорвного. Те, на що він зараз вже пішов, це дійсно, ну, дуже чудово і класно. Я все ж таки думаю, що підштовхнути його до того, щоб передати Тауруси, це дійсно можуть наші американські партнери. Це може бути розмова з Байденом, це якраз може бути розуміння, врахування якогось інтересу там в чомусь Німеччині, або якісь певні гарантії, які будуть там надані до чогось там, ну і так далі. Треба розуміти, що є просто шалений тиск. По-перше, Шольц – непопулярний канцлер. І ми маємо втрачати. Непопулярний. Коаліція непопулярна. Там здебільшого всі канцлери непопулярні були, крім Ангели Меркель. Ні, ну чого? Ну, в різні етапи. Зараз у нього, йому треба якраз щось зробити таке, щоб могло б йому, відповідно, дати якийсь певний поштовх, результат. Більше підтримку України може, але треба розуміти, що російський вплив на Німеччину є значним. Там є дуже багато різних агентів впливу, засобів масової інформації, громадських об'єднань, якихось там ветеранських рухів, там дружба, там все, жвачка і так далі. Дуже багато всього. І вони ж отримали якось ту інформацію, да, після цього засідання з генералом, де якраз обговорювалося про Таурус. Вони дуже це вміло використали, і Шольц, він трохи полохливий в цьому питанні. Тому мені видається, що тут така нормальна ґрунтовна розмова з партнерами, з Штатами, вони можуть зняти частину питань і тих занепокоєнь, які відповідно є у Шольца. А оцей варіант, який пропонувала Британія, щоб умовно поміняти Тауруси до Британії, вони нам передали більше, британці передали нам більше Storm Shadow. Це як вам ця схема? Це робочий варіант? Я тут погоджуюсь з паном Петром. Він чітко сказав, що казати про небезпеку застосування цього озброєння ракетів там по Москві або там по Росії, це нонсенс. Слухайте, вони продають зброю, Ну, країна, яка купує там, отримує цю зброю, використовує її, яке вже має значення там, хто її, як відповідно там продав. І мені здається, що в Росії зараз замало можливостей якось налякати прямо Німеччину в цьому питанні. Але такий варіант може бути. Якщо Шольца це дуже непокоїть, то в принципі варіант чого? Вони обмінялися, там передали, а вже це Британія передала. А це рішення передала, Британії, відповідно. Він знімає фактично можуть цю бути відповідальність. Абсолютно себе. Різні відповідно варіанти можуть здійснюватися. Але просто треба розуміти внутрішню цю от подопльоку і той великий тиск і присутність Російської Федерації, яка й досі залишається в Німеччині. Але в той же час, ну ж таки, я все ж таки перш
чергу казав про подяку Німеччині і про ті кардинальні зміни, які вже відбулися. Да, ми очікуємо більше і будемо працювати над тим, щоб вони змогли на це піти. Ну, ось в понеділок був оголошений велетенський пакет допомоги, новий від Німеччини, так. Зокрема, за що варто бути вдячними. Ми, нагадаю, також спілкуємося із політологом Петром Олещуком, він з нами на відеозв'язку. Пане Петре, от про схеми ще уточнення. Я подивився, у кого стоїть на озброєнні ці ракети. Вони також є в Іспанії і в Південній Кореї. Якщо Німеччина хоче цілком нівелювати політичний аспект, чи, можливо, задіяти і ці країни, зокрема, з Іспанією в Україні дружні відносини з її прем'єр-міністром? Дивіться, знову ж таки, тут знову ж таки, це якісь абсолютно дивні, як на мене, політичні обмеження, які не мають за великим рахунком жодного сенсу. Тому що чому хтось вважає, що, наприклад, використання якоїсь зброї, чиїхось виробництва проти когось, це автоматично означає початок війни. Ну, даруйте, тоді всі повинні, як то кажуть, перебувати в стані постійної війни, тому що в сучасному світі економічної кооперації всі обмінюються якимись деталями, компонентами, комплектуючою, купують зброю і так далі. І очевидно, що Німеччина як експортер зброї, ну, достатньо дивна для них позиція, тому що, що тоді? От всі держави, до яких вони зброю постачають, тепер будуть повинні перш ніж її застосувати, телефонувати Шольцу, а ми можемо там запустити ракету чи ні? Ну, це абсурдний, абсолютно підхід, і він просто заснований на якійсь абсолютно дивній логіці, яка, очевидно, була нав'язана Росією Заходу, і до цього часу от вони продовжують жити частково в цій логіці. При тому, знову ж таки, стосовно відповідних там схем обміну і так далі, все може бути, але просто треба розуміти, що Storm Shadow і Taurus – це трохи різні ракети для різних задач, і тому нам потрібні і Storm Shadow, і Taurus, і Атакамс потрібні, і все потрібно, все, що, в принципі, може сучасний Захід виробляти, тому що, наприклад, у Росії таких проблем немає. Вони звернулися до Ірану, Іран, будь ласка, от балістика, от такі ракети, от шахеди, от все, що завгодно, у величезних кількостях, беріть, будь ласка, використовуйте, ніяких проблем немає. Тобто Іран чомусь не турбує, да, ця ситуація. Більше того, там взагалі цікаві моменти, тому що, наприклад, Росія використовує шахеди проти України. І от нещодавно була ситуація, коли, наприклад, шахет залетів на територію Румунії більш ніж на 10 кілометрів і впав там. І Іран чомусь не хвилює, що, наприклад, його зброя атакує державу НАТО. І чомусь до війни НАТО і Ірану це не призвело. І подібних прикладів існує купа. КНДР це абсолютно не хвилює, вони спокійно собі постачають зброю до Росії. В той час, як у Заходу постійно якісь от проблеми, обмеження, а це можна, а це не можна, а тут червона лінія, а це можна, а це точно не можна. І Україна, звісно, робить усе від себе залежне для того, щоб цю логіку зруйнувати от своїми атаками, постійним відсуванням червоних ліній. І це, як на мене, найкращий спосіб демонстрації неефективності тих підходів, яким зараз слідує європейські західні партнери України. От і допоки ці проблеми не будуть вирішені, от насправді це буде створювати ситуацію, коли Росія матиме певну перевагу. А цього допускати не можна. І я, знову ж таки, зрештою сподіваюся, що от в кінцевому рахунку Захід перейде від червоних ліній зразка Шольца хоча б до стратегічної невизначеності, яку пропонує Макрон. Тобто, що, в принципі, ніхто не говорить відкрито, які засоби він буде застосовувати, які не буде застосовувати. І це єдиний правильний, адекватний підхід у взаєминах з таким супротивником, як Росія, яка звикла демонструвати неадекватність і відверто терористичні методи. Ну так, ви цілком праві, оскільки червоні лінії вже перетворилися на абсолютно анекдотичну історію. Пане Ігорю, от у нас у відносинах із європейськими партнерами, зокрема із ключовими, найсильнішим Німеччиною, ці самі анекдотичні червоні лінії – це ракети «Таурус» останні, чи є ще щось? Ну, насправді все умовно. Ні, ну, звичайно, ми ще більше б хотіли, напевно. Більшої кількості, да, ті ж самі патріоти і так далі. Ну, але я думаю, що, ну, поки що так, це виглядає як певна, скажімо, червона лінія. Чи остання вона, чи ні, ну, будемо бачити, але, знову ж таки, я думаю, що є безліч аргументів, які говорять на те, що все ж таки Німеччині варто змінити цей підхід і тут не боятися реакції Російської Федерації. А чи змінять Сполучені Штати свій підхід, але у тому сенсі, ми вже з вами згадали про успішні удари українських далекобійних дронів по російським НПЗ,
в тому числі. І тут цікаво дізнатися, чи можуть Сполучені Штати з часом зняти заборону про свою заборону ударів американською зброєю по території Російської Федерації, якщо це будуть військові об'єкти? Ні, ну дивіться, Сполучені Штати Америки, вони не ставлять, ви маєте вважати американську зброю саме, так? Саме американську зброю. Ну, давайте будемо говорити про атакамс, наприклад. Ми отримуємо їх зараз. Формально ми можемо бити атакамсами по території тимчасово окупованій, по Криму, тобто використовувати їх на легітимній території України, але не у Росії. Чи може змінитися це з часом і чи можуть Штати зняти цю заборону? Я думаю, що може це змінитися. Тут треба розуміти, що Україна теж не сидить склавши руки. Ми дійсно активно працюємо над розвитком своїх спроможностей, можливостей для того, щоб набити своєю власною зброєю. І, звичайно, що, я думаю, частина цієї зброї так само в певній кооперації може вироблятися з нашими партнерами. Тому тут немає нічого неможливого насправді. Є певний технологічний цикл і процес, який необхідно пройти. Але, в принципі, дивіться, от з НПЗ, да? Була занепокоєння з боку Сполучених Штатів Америки, що от навіть українську зброю може там не бити. Але вдалося переконати партнерів, і ми продовжуємо відповідно це не робити. Тому я думаю, що в частині використання іншої зброї так само може бути. З іншого боку, треба розуміти, що головне завдання України – це звільнення нашої території і збільшення нашої обороноздатності в частині того, що будь-яка агресія наступна, вона мала настільки високу ціну, щоб Російська Федерація на неї не пішла. Тому, якщо будемо залишатися в межах цієї, скажімо, концепції з підходом не використовувати західну зброю саме проти території Росії, це теж той варіант, з яким ми можемо зараз відповідно змиритися. Але ми бачимо еволюцію. Тобто нам спочатку казали, що ми і джевеліни не отримуємо, да? І Обама не хотів давати джевеліни Україні. Їх дав Трамп. Далі нам казали, що хаймарси ні в жодному, танки, патріот. Згадайте, хай підніміть ефіри, там, які обговорювалися, що Патріот Україна ніколи не отримає. F-16, і так далі можемо продовжувати. Тому дивіться, ці історії супроводжуються коментарями про ескалацію. Щойно Україна отримає те, відбудеться ескалація. Що взагалі таке ескалація з боку Росії? Що це? Найбільша небезпека – це, звичайне застосування ядерного озброєння. Тобто це все ж таки боязнь того, що навіть на тактичному рівні, якщо вони застосовують, то це відкриває певну скриньку Пандори, і ніхто не знає, як тут реагувати, яким чином, який буде найбільш правильний, скажімо, варіант. З іншого боку, треба розуміти, що окрім Російської Федерації немає країн, які були б зацікавлені в тому, що хтось використав ядерну зброю. Навіть позиція Китаю доволі чітка, і дуже багато меседжів, які вони надсилають до Російської Федерації. То я думаю, що цього варто було б меншою мірою боятися. Ескалація яка ще? Що Російська Федерація буде проводити якісь спецоперації на території інших країн, вона і так їх проводить. Проводить вони вбивають сотні людей, вони не розбираються між тим, це діти, це дорослі. Звичайно, той же синдром оцей, який там, як чи не Кубінський, чи так далі, який там був. Акустичні атаки ви маєте на увазі у посольствах? Коли помирали, дуже багато різні захворювання отримували. Вже ж є розслідування, поки воно там журналістське, але все одно це доволі тривожний дзвіночок. Далі створювати додаткові точки дестабілізації можуть. Є вже прорахунки експертів з приводу того, що Російська Федерація може наважити за певних умов навіть атакувати країни НАТО. Це ж теж готується. Балкани є питання, є Молдова, Придністров'я. Багато різних варіантів насправді. І тут просто логіка. По-перше, треба розуміти, що є велика взаємозалежність. Вона і досі залишається Російською Федерацією як країна, яка вбудована в загальну світову систему економіки, політики, геополітики і так далі. Але з іншого боку, Російська Федерація – це країна, яка розуміє лише мову сили. Ми багато про це говоримо, про це говорить і президент відповідно. Тому тут треба показати, що такі дії є неприпустимими. І ціна має бути дуже дорогою. А ми досі перебуваємо в дискусії того, де які межі як поставити, щоб якось щось там десь Російська Федерація. Мені видається, цей підхід треба трошки змінювати. А для цього треба змінювати взаємозалежність і взагалі місце Російської Федерації. З іншого боку, є ще ж інші гравці. Є Іран, є Китай, є там Північна Корея, які теж мають свою якусь там конфігурацію, кожен має свої якісь певні інтереси. Але якщо ми зараз живемо на зламі такого світопорядку,
то, вочевидь, тут має бути консолідація тих країн, які сповідують спільні цінності, спільне бачення, з тим, щоб не допустити ну, більших трагічних наслідків, ніж вони є зараз. А для цього треба бути більш сміливішими і бути більш жорсткішими проти таких суб'єктів, як Російська Федерація, так, які беруть на себе сміливість в тому, щоб от, ламати всю систему безпеки. Значить, треба створювати щось нове. Але ж Росія неодноразово уже, умисно чи ні, провокувала східний фланг НАТО, я маю на увазі Польщу, своїми ракетами, які залітають на територію Польщі, і які навіть, ну, вони вражали у Польщі також понад рік тому, здається, близько того. А ціль, ну, впали. Так. Ну, так, на фермерське поле. Так, так, впали там. Навіть фермер загинув, здається. Ми всі затамували дихання в цей момент і чекали реакцію від поляків, чекали реакції від НАТО, але її не було. Ні, вона була. Вони сказали, вона що ці ракети стримана. Не летіли, значить, не, начебто не мали метою поцілити їх територію. Я вважаю, що це слабка позиція, і це та слабкість, якою користується Путін, насправді. Як на мене, абсолютно нормальна, здорова позиція була, полягала би в тому, щоб країни НАТО сказали, що вони створюють безпольотну там зону, наприклад, в межах кордону, хоча б там 20 кілометрів, 30 кілометрів. Все, що туди залітає, вони будуть збивати з дозволу України, як території, над якою це може пролітати. Оце був би серйозний доволі сигнал. Я думаю, що ми би багато шляхів, якими ракети заходять, то ми б їх відповідно могли прикрити. Але я думаю, що відбулася розмова. Все ж таки у нас, ну, да, зараз була ситуація з Румунією відносно нещодавно. Але були послані певні сигнали до Російської Федерації, що така ситуація є неприпустимою. Ну, послухається чи ні, але це, знаєте, все одно, це певна слабкість. Ну, якщо залетіла, якщо вона вдарила, ну, там вже були ще розмови, що це українські там ППО, ніхто ж ніяк не може з'ясувати, хоча це ж зрозуміло, що доволі легко відповідно не робиться. Тому більш жорстка позиція, вона зараз була б більш правильна. Позиція сили. Так, ну, пане Ігорю, я вам дякую за розмову. Ми поговорили про дві важливі речі, про ракети «Атакамс», котрі ми вже отримали, і, зрештою, німецькі ракети, котрі ми очікуємо, і очікуємо падіння цих червоних ліній, про які так довго, уже, мабуть, з півроку йдеться. З нами був політолог Ігор Петренко. Дякуємо вам. А далі ми поговоримо про операції, які відбуваються не тільки на полі бою і не тільки, скажімо так, зі зброєю, тому що зброя, вона може бути і інформаційною, і вона також надзвичайно впливає на українців. А саме я хочу зараз нагадати про випадок, коли білоруський диктатор Олександр Лукашенко знову лякає та погрожує світові й Україні. Він заявив, що Білорусь в оточенні ворогів, а на кордоні з Україною, як йому здається нині, 120 тисяч наших військових, які нібито мінують прикордоння, ведуть цілодобову розвідку і влаштовують провокації. Загроза білоруському диктатору ввіжається скрізь, навіть в столичних лікарнях. Ударів, по яким нещодавно погрожував завдати очільник білоруського КДБ. Після таких погроз пацієнтів, зокрема з дитячої лікарні, евакуювали до інших медзакладів. І зараз долучаємо до нашого ефіру Андрія Козінчука, це військовий психолог. Вітаємо вас, пане Андрію. І тут... Бажаю міцного здоров'я. Так, назаєм. І тут... Хочеться пригадати, що Служба безпеки України, вона визначила цю заяву білоруського КДБшника про те, що вони гатитимуть, мовляв, по абсолютно законним цілям, росіяни можуть гатити по абсолютно законним цілям військових лікарень, тому що там знаходяться українські військові, людей евакуювали. Ми розуміємо, що це ІПСО, Служба безпеки, розповіла про це нашому населенню, що це інформаційно-психологічна операція, але Україна все одно змушена реагувати на такі загрози. А ви, як військовий психолог, поясніть нам, будь ласка, наскільки такі вкиди мають великий вплив на людей і наскільки вони залякують їх? Мета любої інформаційно-психологічної спеціальної операції – це викликати якісь емоції. Бажано такі емоції для того, аби це призвело до паніки. Тому що емоції, вони забирають від нас раціональність. Грубо кажучи, страх, ми будемо гатити, наша славна Білорусь буде гатити по поганим лікарням України. От, і все стало страшно. От, це означає, що ми будемо діяти трошки менш раціональніше. Насправді, ну, все, що виходить від Лукашенка, вибачте, що в вашому ефірі кажуть такі слова,
Лукашенко. Це більше йде на внутрішній ринок. Тобто йому важливо своїх білорусів, які в нього трошки перестали вірити, тримати їх в тонусі. От, але все одно, для нас також є якісь там, було б неправильно ігнорувати такі його закиди. Тому ми це реєструємо, усвідомлюємо, аналізуємо, але не робимо якихось таких дуже жорстких штук. Взагалі, те, як роблять зараз ІПСО, треба все-таки усвідомити, що російське, я поки що про Білорусь не готовий говорити, вони, як і на полі бою, вони вчаться. Тобто, якщо раніше це було куцо трошки, там мальчик в трусиках, то зараз вони вже трошки більше підготовлені. Ну там документи, які вони вкидували, нібито за підписом там сирського, Зеленського і так далі, вони трохи неправильно підробляють. Але взагалі вони вчаться. Тобто вони вже трохи вони переходять на підлітків, тобто на опосередкований вплив населення. Тобто не на тих людей, які приймають рішення, а на тих, які, до яких вони можуть принаймні досягти. І знову ж таки, вони ніколи не забувають про ІПСО внутрішнє. Тому що ІПСО може бути зовнішнє, може бути внутрішнє. У них пішла проблема з внутрішніми людьми, станом людей. Особливо після останніх потопів. І вони зараз трошки більше не туди вектор зробили, хоча й про Україну славетну теж не забувають. Ми ж пам'ятаємо, що саме українська тема у них завжди є основною у їхніх вечірніх ток-шоу. Вони завжди нагадують, як в Україні все погано, замість того, щоб бачити, що відбувається у власній країні. Ще одне питання зараз. Так. Крім того, вони ще й розказують, як погано в Штатах, або там в Європі. Ну там в Європі є, і в Штатах Байден, і все погано. І вони навіть трошки змінили свою риторику, бо зараз вони воюють уже не з Україною, вони вже воюють зі Штатами, вони воюють з НАТО, священна війна. Тому що Україну вони вже давно перемогли. І я нагадаю взагалі, що відбулося із Білорусію. Білоруське КДБ, ця організація так і називається, що з радянського часу білоруське КДБ заявило, що в двох київських лікарнях на оболоні розташовані так звані бойовики. І фактично вони анонсували удар по цих самих українських лікарнях. Пане Андрію, я у вас уточню, ви казали на початку нашої розмови про те, що і росіяни, і білоруси вони вчаться і еволюціонують в цьому ІПСО. Ось ці заяви були найбрутальнішими із початку повномасштабного вторгнення з боку Білорусі. Тобто вони вже вийшли на вищий рівень і одразу навздогін. Як зрозуміти, що та чи інша подія чи інформація – це інформаційно-психологічна операція? Це не найбрутальніше, що було. Це дуже куцо було зроблено. Тому що коли ми хочемо вдарити по якісь цілі, ми не об'являємо, що ми хочемо вдарити по цій цілі. Найбрутальніше було якраз по застосуванні ядерної зброї, тому що навіть тактичного рівня. Як виявити? По-перше, ця інформація задіває вашу лімбічну емоційно, правильно? Вона має передусім торкати. Емоції, так. Вона вмикає ваші емоції, страх, злість, огиду, коли ви вилізаєте. Тобто, коли вони кажуть, що ми хочемо вдарити по дитячих лікарнях там на оболоні, ми включаємось, тому як так? Які бойовики дитячі лікарні? І це вже включається. Тобто, коли ви спокійно можете проаналізувати інформацію, того так. Мені у військових подобається, інформація суха, нудна, можна заснути. Але вона, по ділу, чітенько по пунктам. Вони такого, звісно, не роблять. Що треба робити? Перевіряти перші джерела. Тому що, якщо ви це прочитали на якомусь телеграм-каналі, тільки правдива інформація у нас – то скоріше всього, що це неправда. Будь ласка, як би це не було нудно, але все одно користуйтеся, будь ласка, тими джерелами, які говорять хоча б про перше джерело. По-друге, перевіряйте свій емоційний стан, наскільки це важливо, чи дублюються поважні якісь канали, які вже заслужили ваш авторитет, і, будь ласка, відходьте далі від теорії змови, рептилоїдів, масонів. Це все дуже цікаво, звісно. Але воно трошки не відповідає дійсності, бо немає ніякої доказової бази. І знаєте,
знаєте, от, пане Андрію, ви кажу... підкреслили ідеально про це, як визначити ІПСО, про емоційну складову. Я от на власному прикладі це називаю внутрішнім вогнем, коли є події в інформації, так, які просто цей внутрішній вогонь розпалюють. Чи в тебе, Ясю, бувають такі історії, коли настільки обурлива картина, що вона розпалює в тебе цей внутрішній вогонь, і це є перша ознака інформаційно-психологічної операції. Ну, що треба зробити? Треба видихнути, перевірити цю інформацію з кількох джерел, але точно... Коли якась інформація викликає у тебе бажання просто взяти і викинути телефон або терміново звернутися до Андрія Казінчука за допомогою, тоді я думаю, що це ризиковано може бути ІПСО або це може бути просто фейк. Ну так, коли наш глядач таке бачить, то ліпше ігнорувати. Ці ну, всі ліпше речі. Просто це зважити так і проігнорувати. Зараз російська пропаганда, вона ж, мабуть, промацує найбільш болючі теми в українському суспільстві, тому що все одно вони працюють, будемо чесні, професійно і дуже точково. Тобто вони знаходять таку, знаєте, найбільшу проблему, яка може розколоти суспільство, і починають над нею активно працювати, її роздувати, гіперболізувати і підживати. Які теми зараз в українському суспільстві, вони от під прицілом цієї пропаганди і можливих інформаційно-психологічних ворожих операцій? Все, що останнім часом спливало в ЗМІ, такі новини були, як, може пам'ятаєте, лудоманія у нас була. Всі збройні сили грають в онлайн-ігри, програють великі гроші. Повернення ветеранів і їх агресія щодо цивільного суспільства. Ну, я ж не можу сказати, що такого немає, так? Ну, тобто є якісь такі поодинокі випадки, але вони розводяться в абсолют. От, наводяться якісь дуже детальні приклади, ніби які вони були. От, і заносяться через різні будь-які можливі засоби інформації. Найкрутіше, що вони придумали, вони знаходять якихось починаючих, ще не лідерів, але перспективних лідерів суспільної думки, їм підкидують цю інформацію, і в гонитві хто перший розповість українські джерела, які не перевіряють інформації. Це, можна сказати так, блогери. От, вони це закидують, і от тобі перше джерело – це блогер, який також пише із перевірених джерел інформації, таке є. Знову ж таки, дуже популярно те, що можна повірити. Ну там влада краде гроші, військові недоотримують зарплату, ну і мало зброї на війні. Ми голі босі з вилами і граблями якось там відбиваємо росіян, але в основному за допомогою польських і американських найманців, звісно ж. Це все, ну, знову ж таки, вони не підкріплюють якимись там відео, а якщо відео є, то вони якісь там, не знаю, із якихось міжнародних навчань. В основному це дуже яскраво хтось отак от розказує в кадрі для того, щоб звертати увагу на ведучого і не думати, так, стоп, а звідки вони це взяли. Ну от, пане Андрію, от, за вашими спостереженнями, ви згадували про блогерів-початківців, що через них це поняття називається нібито засіюють інформацію, так. Але де найбільше цього всього мешкає? В соцмережах? Чи все-таки от в думках? І яким чином от ви вибудовуєте бар'єр, щоб вас не торкалося? Оскільки ви безпосередньо у війську, ви же теж чутливі до таких речей. Так, звісно. Ну, у війську... Чого до війська складно дістатися? Тому що у нас саме надійна інформація – це сарафанне радіо. От, вона от може бути і ненадійною, але ну, те, що переказують. Але навіть через... Перепрошую... Були такі випадки, коли ну, там, приходили бійці і дуже достовірну інформацію розказували, якусь таку невидану, що вже українці з росіянами домовилися здавати Україну. От, і я кажу, слухай, дай мені джерело, де це? Ну як де? Ну в тіктоці показували. Тобто всіма можливими методами, нема чогось одного. Вони... Як на полі бою, так і в інформаційному полі вони використовують комбінований метод. Всі види соцмереж, які є, от абсолютно, от TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, все, що завгодно. От, і вони таким чином це дають. Ну і
Справа в тому, що в них є дуже великий ресурс для цього. Ну, там, найняти 10 тисяч ботів без проблем. Якісь там супер-мега-публікації, купити якогось американця обіженого без проблем. І на це все йде. Тобто, якщо раніше це було арті одне дряве, яке було дуже... Ну, ми його дивилися для того, щоб посміятися, бо стендап нас не вставляє, а от Russian Today подивитися – це просто смішно. І зараз, ну, вони вже зрозуміли, ну, арті, по-перше, заблоковано багато де вже, і вони вже переходять дуже сильно там на інтернет. Слава Богу, їх блокують дуже багатьох, ну, в тому числі YouTube дуже чутливий до цього всього. Але оця інформація, вона переноситься. Просто, розумієте, от ви можете цю інформацію почути прекрасною українською мовою, без помилок. Ну, там нема такого, що раніше писали «неодружений патрон», а насправді він холостий. От, зараз вони вже прекрасно там, не знаю, наняли якихось українців, які це все перекладають. Але так, так, пане Андрію, пам'ятаємо. Будь ласка, не так за новинами, як за вашу реакцію. Пам'ятаємо усі ці жарти про те, що немає сил терпіти цей пекельний борошна. Спочатку вони намагалися дуже смішно користуватися Google Translate, зараз це вже дещо еволюціонували. Та все ж хочу уточнити у вас іще останнє. Все ж таки, ви військовий психолог, і українські військові, наскільки мені відомо, вони все ж активно використовують соцмережі і на передовій, і під час своїх відпусток, як на них, через той же TikTok, через Instagram, YouTube, Telegram-канали, впливає російська пропаганда, яка націлена конкретно на них? І що переважно можна зустріти у таких повідомленнях брехливих? Як правило, це якісь факти, що стосуються самих військових. Ну, наприклад, там не буде грошей на зарплату, от, або там не буде зброї. Оце трошки... Ну, змінюється. Військові захищені своєю особливою аурою і атмосферою. Нам важко дивитися і українське телебачення, справжнє. Тобто, ну, військові дуже чутливо реагують на наш марафон, який трошки такий в рожевих окулярах. Я, ну, проти того безраду кричати, але військовому важко це дивитися. Тому у нас більше все-таки йде спеціалізованого якогось контенту. Там подивитися інформативну якусь там блог-передачу про зброю краще, ніж а що там в світі коїться. Наприклад, ну, дуже мало військових там дивиться там якісь російські, навіть ліберальні новини. Я дивлюся по роботі. От, але, ну, якщо взяти середньостатистичного стрільця Миколу із села Вербляни, то він, як правило, дивиться те, що взагалі не стосується ніякої там інформації. Ми намагаємося якимось чином надавати інформацію, що коїться в світі, ну, хоча б для якоїсь інформованості. Це не означає, що, ну, він там якийсь неосвічений. Це означає, що просто не, от, не актуально. І тому добитися російській пропаганді або навіть ІПСО до українського військового дуже складно, бо до нього складно добитися і українській пропаганді. От, от така от математика виходить. Пане Андрію, принаймні ви можете достукатися до наших військових, коли маєте з ними спілкування, тому я думаю, що ви допомагаєте їм розібратися з ситуацією, зі своїми емоціями. Дякую вам за цю розмову. Це був Андрій Козінчук, військовий психолог. Спасибі. Світ готується обговорювати формулу миру президента Володимира Зеленського на рівні лідерів країн. Глобальний саміт миру, присвячений цьому питанню, він відбудеться у червні цього року у Швейцарії. Він має завершити перший етап опрацювання української мирної ініціативи, запропонованої президентом Зеленським в жовтні 2022 року. Нагадаємо, українська формула миру включає 10 умов, які необхідно виконати для припинення розв'язаної Росією війни. Над нею півтора року працювали радники із національної безпеки із понад 80 країн на конференціях у Копенгагені, Джидді, на Мальті та в Давосі. Україна сподівається, що після погодження всіх пунктів формули її остаточно затвердять на глобальному саміті миру. Стратегічно важливо, щоб у ньому взяли участь не лише традиційні західні союзники України, але й країни так званого глобального півдня і особливо Китай. Пекін наразі не підтвердив своєї участі, але розглядає таку можливість. А ось Росію до цих процесів принципово не залучають.
Раді вітати у нашій студії Олександра Левченка, дипломата, надзвичайного та повноважного посла України в Республіці Хорватія з 2010 по 2017 рік. Дякую, що ви завітали до нас. І перше питання буде стосуватися нашої підготовки до цього саміту, надважливого, який відбудеться з 15 по 16 червня у Швейцарії. Це буде установчий саміт, перший глобальний саміт. І наскільки важливим, скажімо, саме ця подія, наскільки важливою буде ця подія, щоб стати відправною точкою до цього справедливого миру, про який говорить президент Зеленський, і яке завдання максимум для України у Швейцарії у середині червня? Вітання. Звісно, що подія важлива, потрібна, тому що питання війни і миру, вони ж глобальні, так? І, звісно, в кожного українця, та й кожного європейця, та й, мабуть, багатьох мислячих людей світу питання завершення війни виникає в тему, а як вона може взагалі завершитися? Яким чином? Які там мають бути умови завершення цієї війни? І, власне кажучи, Україна спочатку, президент аж виступив на Генасамблеї, це ще було позаминулого року, 22-му році, в вересні, а потім, це 5 було пунктів, потім розширили до 10, це 20-ка, самі 20-ки в Індонезії. Ну, і, власне кажучи, це не стільки умови, скільки бачення української сторони, розділів того, які мають бути охоплені під час підписання цього мирного договору. Там є екологічна безпека, там є ядерна, надто важлива безпека, там є продовольча безпека, там є енергетична безпека. Але там є і питання виводу окупаційних військ з території України, бо інакше ми не розуміємо, яким чином закінчити цю війну на принципах і нормах міжнародного діючого права. Там говориться про те, про досягнення довготривалого миру, тобто це має бути мирний договір, але на умови перемир'я, розумієте? А щоб він був довготривалий, в ньому мають закладатися якісь фундаментальні речі, які не дозволять повторитися війні, ну, в якийсь ближчий осяжний час. І ще раз підкреслюю, всі вони формуються, часто нас не зовсім добре говорять, на українських умовах. Ні, не на українських умовах, а на нормах і принципах діючого міжнародного права, які Україна дотримується, бо ми фундатор. З 51 країни в 44-му році, який формував ООН, була Україна. Чому ми формували ООН? Бо ми найбільше робили внесок в боротьбу з фашизмом. Україна дала серед всіх народів, включаючи російські. У нас багато не розуміють, що українців загинуло більше, ніж росіян у Другій світовій. Я хочу вдертися зараз у вашу відповідь, щоб ви пояснили таку річ. Коли і ми, і наш глядач чує слово «саміт», воно звучить як якийсь от такий приторний офіціоз. От що таке саміт миру? Що має відбутися? Мають 80 країн або і більше країн випрацювати поетапно, правильно, як зупинити бойові дії, як із них вийти, щоб і залишився суверенітет. От що таке саміт, що має практично відбутися? От, коротко, кількома словами скажу. І, очевидно, у нас часу небагато, то ми скорочуємось. То, ну, саміт – це значить зустріч в верхах, тобто голови урядів та президенти на цьому беруть участь. Ну, якщо там якийсь президент і голова уряду зайняті, його можуть замінити міністр закордонних справ. Так, ми розраховуємо на 80-100 країн, а також участь низки міжнародних організацій. От. І ідея в тому, щоб на саміті виробити єдину позицію країн доброї волі. Туди прийдуть люди, країни, які бажають завершити щошвидше цю війну. Але підкреслюю, відповідно до чинного закону, до статуту ООН, до норми принципів ОБСЄ і так далі. І виробить цю спільну позицію. Можливо, не всі 10 наших цих пунктів туди увійдуть. Можливо, їх буде 8 чи 7, але додадуться якісь ще. Це ж ми всі там речі не можемо самі прописати, і все це підтримують. І тоді формується позиція 100 країн з Україною на чолі в тому, як ми бачимо завершення війни і наступне звернення до Російської Федерації, щоб закладати мир
закінчувати цю війну на нормах, принципах міжнародного плану. І у нас є вже спільний планчик 100 країн, як закінчувати цю війну. До речі, зараз додам інформацію, ми трошки розширимо нашу дискусію, адже світова більшість може і повинна примусити Росію до справедливого миру. І цей шлях може початися в червні на саміті миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до українців. Глава держави також анонсував інтенсивні міжнародні комунікації щодо мирних ініціатив уже найближчим часом. Продовжуємо готувати на червень перший інавгураційний саміт миру. І наша команда зараз, разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут ООН та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. До нашого ефіру приєднується Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії та магістерка зовнішньої політики. Вітаємо вас, пані Наталія. І тут головна інтрига, насправді, чи побачимо ми Китай на глобальному саміті миру у Швейцарії. А що ви можете сказати з цього приводу? Добрий день. На сьогоднішній день немає визначеної позиції стосовно того, чи буде Китай. Наразі поки що усі сторони працюють над тим, щоб його залучити. І українська дипломатія, і західна дипломатія інтенсивно над цим працює, але поки що згоди китайської сторони ми не мали. І загальна позиція Китаю, за останніми даними, це про те, що він підтримує скликання в свій час міжнародної конференції з миру за однакової участі, за однакової представленості Росії та України і з врахуванням різних мирних ініціатив. Тобто, з одного боку, це і може бути така відмовка на сьогодні, принаймні, Китаю, про те, що вони підтримують участь Росії, а без участі Росії вони не бачать, наприклад, того, що ця зустріч буде результативною. З іншого боку, наприклад, я розглядаю це як підігрування Росії, тому що Росія оголосила, що вона не визнаватиме саміт, який, за їхніми словами, їй насаджують Україна та західні країни, що вони не визнаватимуть будь-які платформи, які будуть базуватися на українській формулі миру. І, власне кажучи, саме от такі дії Китаю, які мають недвозначну позицію, вони більше виглядають як такі, які намагаються просунути інтереси Росії і знівелювати ті старання, ті намагання, які робить Україна насамперед і наші західні партнери. Пане посол, минулого тижня МЗС України в МЗС України розповідали історію, що Росія всілякими шляхами намагається зірвати цей саміт миру. Виглядає так, нібито Лавров із власним записничком обдзвонює усіх відповідних міністрів. Як можна від цього захиститися, щоб Росії не вдалося зірвати? І що їх так в цьому мирному саміті дратує, що вони його намагаються от просто стопнути під корінь? Ну, ми ще раз повторимось, що буде сформульована позиція 100 країн. Це ж дуже сильно. Україна плюс 100 країн. Так можна ж і позицію Росії теж врахувати? Ну, крім ось цієї людожерської. А що хоче Китай? А Китай каже, треба ж і Росію туди, тому що як же можна досягти миру без Росії? Це правильно, з одного боку. Але ми говоримо, що це установчий саміт, коли формулюється позиція України і держав доброї волі щодо завершення війни. Ми хочемо вступити в перемовини Росії, Україна плюс держави доброї волі і демократії. З однієї позиції. Китай говорить, да треба закінчувати цю війну на якихось принципах справедливості. Він не згадує норми і принципи міжнародного права. Тоді виходить, що Китай, який член Ради безпеки ООН, який постійно голосує в Генасамблеї і так далі, вважає норми і принципи не зовсім справедливими, а це позиція України і 100 країн, а він вважає, що треба на якихось принципах справедливості інших, ніж статут ООН і норми і принципи міжнародного права. І тому ми
кажемо, добре, якщо ви не визнаєте норми і принципи міжнародного права, то, можливо, в такій країні не місце в Раді безпеки, як і Російська Федерація, це взагалі країна-агресор. Можливо, вони будуть десь окремо своїми нормами і справедливостями, які висуває, до речі, Медведєв разом з Путіним. Це два вихованці юридичного факультету Ленінградського університету. У нас Путін закінчив міжнародне право. А говорить такі речі, ну він, мабуть, був двієшник, чи бігав по завданням КГБ. В ці часи він нічого не розуміється на міжнародному праву. Його вчили іншим речам. Тому що я вчився по підручникам, ще це було раніше, професури Ленінградського університету. Там все говориться про міжнародне право. І тому Китай, бачите, хоче, щоб туди війшла Росія в це зразу, в установчий саміт. Вхід Росії що значить? Дискусія. Ці 100 країн почнуть вагатися, дискутувати і так далі. Єдину позицію Росія ще заведе Білорусі, Іран, туди Корею, ще когось там з Африки, де диктаторські режими. І ясно, все це буде зневільовано. Тому бачення Києва, установчий саміт без Росії, формуємо спільну позицію і виходимо до Росії. Звісно, що мирний договор з Росії без неї ніяк не обійтися. Як убезпечитися, щоб Росія не зірвала цей мирний саміт і не переконала? Дивіться, ми не можемо блокувати дзвінки Лаврова. Ну, ми демократична країна, хай дзвонить і розмовляє, з ким він хоче і так далі. Ми маємо вчасно доносити всім країнам, в тому числі глобального півдня, нашу позицію. Повідомлять, чому це так відбувається, які цілі і так далі. І якщо там якісь 10 країн Африки, які орієнтуються на Росію постійно, а це диктаторські режими, не приїдуть на саміт, нічого страшного, нічого страшного. У нас більшість людства, 100 країн, буде саме на цьому саміті в Швейцарії. Пані Наталія, ви експертка з питань Східної Азії, і саме питання щодо Китаю я хочу озвучити в чергове. Чи потрібно взагалі Китаєві, чи вигідно йому це підтримувати мирний трек, миритися з Європою? От зараз Сі їде до низки європейських держав. Давайте обговоримо цю частину. Все ж таки якось намагаються налагодити якісь мирні стосунки, якимось чином спробувати знайти цей конект? Ну, насправді, перш за все, у Китаю є свої особисті інтереси. І вони пов'язані із економічними питаннями. Сі буде їхати до Європи і говорити про економічні питання. Це стосується і взагалі взаємин з Європейським Союзом. І в даному випадку ми можемо сказати, що Китай ставить за мету певною мірою вбити певний клин, так уже і ЗМІ сьогодні написали про це, між Європою та Сполученими Штатами Америки. І тут така довга і загальна політика Китаю, який вважає, що Європейський Союз, він постійно слідує політиці Сполучених Штатів Америки і не є автономним у прийнятті рішень. І зараз для Китаю особливо важливо добитися цієї автономії. Ну, тобто це я озвучую ціль, чого б хотілося до сягти. Це стосується насамперед і економічних питань, тому що Сполучені Штати, вони є чіткі у своїй політиці, що потрібно зменшувати ризики, політика зменшення ризиків, а ще більше вибудовувати ланцюги поставок, особливо критичних матеріалів, різні логістичні шляхи. Все, що стосується високотехнологічної галузі, вибудовувати це поза межами Китаю. Зараз Сполучені Штати у роботі. І, відповідно, вони залучають до цього кола країни, які є їм близькі. Тим часом Китай розуміє, що таким чином він буде втрачати і ринки, і технології Європейського Союзу, і його мета стати високорозвиненою країною, тобто покладатися на високотехнологічні галузі як новий стрибок розвитку і розвитку його економіки, він не буде досягнений в разі, якщо Європейський Союз буде слідувати суворим нормам, які хоче запровадити Сполучені Штати Америки. І, відповідно, це така головна мета. З іншого боку, ну, подивіться, навіть
стосовно візиту Блінкена. Блінкен озвучив чітко, що Китай допомагає Росії розвивати його оборонно-промисловий комплекс. І назвав навіть ряд галузей, де Китай це робить. І дав попередження Китаю, китайським компаніям, що в разі, якщо китайська влада не буде контролювати це і не наведе порядок, то Сполучені Штати зроблять це без неї. Цю саму інформацію Блінкен озвучив також і представникам Великої Сімки, а також представникам НАТО на засіданні в Брюсселі на рівні міністрів закордонних справ. Відповідно, Сполучені Штати об'єднують і європейські країни, і інші західні країни в тому, щоб бути більш чіткими відносно Китаю і відповідно до геополітичних питань. Блінкен підкреслив, що європейська безпека, вона не може бути від'ємною від економіки, і від поведінки Китаю стосовно Росії і російської агресії проти України буде залежати, як будуть вибудовуватися загальні відносини. Відповідно, Китай розуміє, що така перспектива, вона дуже є такою непоганою для нього. І тому Сі Цзіньпінь намагається знайти виходи на лояльні держави в Європейському Союзі, на європейському просторі, а їх чимало таких. І Угорщина та Сербія серед них, допустимо, країни. Угорщина, як країна, яка належить до Європейського Союзу, до НАТО, вона постійно розмивала будь-які спільні угоди, що стосуються як Росії, так Китаю. Сербія – це країна, яка знаходиться в серці Європи, і хоч вона не належить ні до НАТО, ні до Європейського Союзу, але все-таки вона є важливою з точки зору безпеки Балканського півострова. І Франція. І якщо ми дивимося на візит, як вибудовує цей візит Китай, вони роблять серйозний акцент на те, що в цьому році країни відзначають 60-річчя встановлення дипломатичних зв'язків. І вони говорять на пам'яті Шарль де Голля, на символізмі цих відносин. І тут не випадково це робиться, тому що свого часу Шарль де Голль, він відзначався своєю тягою до автономії і часто йшов проти загального такого бачення європейських країн. І саме свого часу Франція, і Шарль де Голль, зокрема, вона була одна з перших країн, яка налагоджувала відносини з Китаєм, той час, як в інших країн ці відносини були напружені. Тобто ми бачимо таку багатогранну політику Китаю та спробу знайти підхід до провідних країн Європейського Союзу, до бізнесу Європейського Союзу, щоб спонукати їх до більшого такого незалежного прийняття рішень. Зокрема, наприклад, як сказав посол Китаю у Франції, вони хочуть підштовхнути Францію до того, щоб вона переконала Європейський Союз бути більш лояльною, дружелюбною і незалежною у сприйнятті Китаю. Тобто, в даному випадку, звісно, що війна Росії проти України, вона є важливим фактором в Європейському Союзі, вона є важливим фактором в відносинах між Європейським Союзом та Китаєм. Але, тим не менше, є багато таких моментів, на які Китай намагається, пробує, хоче нажати, для того, щоб роз'єднати оце розуміння безпеки і пов'язаності. Пані Наталю, ми повернемося в студію. В студії, я нагадаю, ми спілкуємося із дипломатом Олександром Левченком, надзвичайним і повноважним послом України у Республіці Хорватії 10-17 році. Хорватія теж пережила трагедію війни. Чи є у нас що запозичити в дипломатичному досвіді і в тому виході із війни, котрий мала Хорватія, із вашого досвіду, пане посол служби? Дійсно, Хорватія нам цікава. Перше, євроінтеграція. Хорватія – остання країна, яка вступила в Євросоюз. Значить, ось самий новий, останній досвід – це Хорватія. Щодо закінчення війни, теж багато цікавих моментів, але треба розуміти, що Хорватія воювала не з Сербією, Хорватія воювала з регіонами, які оголосили сецесію, яку підтримувала Сербія, розумієте? Але це в неї теж цілий оберемок сусідів, які чогось від неї хочуть. Тому це все рівно, що ми б воювали з ДНР, ЛНР, яких підтримує Росія, але у нас зовсім інший рівень війни. Тому, звісно, ми вже набагато по ступеню ескалації і так далі вже пішли далі Хорватії, хоча
по втратам в Хорватії була величезна кількість цивільних втрат, ще ми далеко від цього, і слава Богу. Тому, ну, тема, яка дискутується. Ну, от Хорватія не перемогла, поки не провела загальну мобілізацію, наприклад. Хорватія, це 200, вони мобілізували 240 тисяч, в 10 разів менше нас, значить, нам треба мобілізувати 2 мільйона 400 тисяч. Громадяни Хорватії, до речі, стають на облік у консульства за кордоном. Так, да. 2 мільйона 400, це якщо ми хочемо перемогти. У нас є 2 мільйона, ми говоримо про мільйон у нас. І ще ми набираємо там 300 тисяч, 500 тисяч, але це не 2 400. А треба думати, треба думати. Далі, звісно, що поки не було, у неї була складна ситуація з озброєннями, все це наполовину легально і так далі, тянулося, поки вони не переозброїли армію, все це дуже складно робити. Переозброїлись, тоді вже могли робити наступальні операції. Тобто це ж саме... кількісні співвідношення можемо запозичувати у Хорватії? Ми маємо розуміти, да, що у нас мають бути ударні бойові бригади, перші, другі бригади другої лінії, які мають, можливо, кількісно ззаді стоять, вони менш бойові, тобто це недавно набрані люди туди і так далі. Але оця кількість людей, вона блокує противника будь-яку можливість його сунутися далі. І третій момент, ви знаєте, що інформаційна роз'яснювальна робота в Хорватії, от війна – це інше життя. У нас, з одного боку, хочуть не травмувати населення, що ось таке відбувається. З другого боку, у нас до кінця ще немає розуміння, що таке інформаційна війна. Росія ведує інформаційну війну на повну катушку, а в нас ще немає навіть координаційного органу по веденню інформаційної війни проти агресора. Ну, ви не праві. Є відповідний підрозділ в РНБО України. Координаційний орган, який би всі підрозділи, Мінкультури, МЗС, Служба зовнішньої розвідки, військова розвідка координував. І це має бути, в принципі, РНБО в ідеалі. Так, тим не менше, Центр протидії дезінформації при РНБО зараз дійсно активізував свою роботу. І я пропоную зараз повернутися, власне, до мирного саміту у Швейцарії, який відбудеться 15 та 16 червня, і долучити до нашого ефіру ще одного учасника. Це Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Вітаємо вас, пане Богдане. Справа в тім, що на глобальний саміт миру планують запросити близько 100 країн. Всі вони дуже різні. Ми розуміємо, що у кожної з цих країн свої інтереси, свої погляди, своє бачення. Хтось просто приїде, будемо відверті, послухати позиції сильніших і просто бути присутнім на такому саміті. Яким чином ми можемо об'єднати, глобалізувати питання українського миру так, щоб це було цікаво всім цим в ці сотні країн, і щоб вони зрозуміли, що українське питання, українська війна – це не просто наша проблема, а це питання світової безпеки. Ну, по-перше, такі заходи робляться для того, щоб дійсно актуалізація і контекст російсько-української війни, він був не лише в контексті глобального порядку денного, але й безпосередньо, так скажемо, опрацьовувався, да, на національному рівні не лише західних держав, тому що зараз мова йде в контексті підготовки саміту в Швейцарії про більш широку репрезентативність за участю країн різної географії, я б це так сказав. Чому це важливо? Тому що вже протягом тривалого часу, да, особливо з початком повномасштабного російського вторгнення, позиція західних країн, вона зрозуміла, тобто засудження російської агресії, санкційна політика. Однак, як ми бачимо, цього недостатньо для того, щоб війна припинилася і справедливий мир було досягнуто. Тому тут дійсно важлива доля і вплив якраз інших країн, які, якби дійсно безпосередньо підтримали позицію західних країн, то вплив на Росію був би набагато більшим, і контекст також змінився в глобальному вимірі. Але ми розуміємо, що реалії такі, що, да, кожен переслідує свої інтереси, і є велика кількість все ж таки країн, які опосередковано або спостерігають, або займають нейтральну позицію в контексті російсько-української війни. Це і Латинська Америка, це країни Африки, це Близький Схід також,
арабські країни, там Індонезія. І тут потрібно працювати дійсно не лише на нашому двосторонньому рівні, що є надзвичайно важливим, але й за участю наших західних партнерів, насамперед Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Німеччини, які мають безпосередній також вплив на ці країни в контексті економічної співпраці, політичного діалогу. От, власне, зараз навколо цього вибудовується підготовка, щоб максимальна репрезентативність, ну і найвищий рівень представництва також був забезпечений на цьому заході в Швейцарії. Пане Богдане, а як має виглядати от результат цього саміту? Це має бути документ чи комюніке певне, яке всі представники цих країн підписують? Чи є номінальний документ, котрий проголошує президент України, керівник або там голова цього саміту, і в ньому зазначається позиція всіх сторін? Ну, от як має виглядати результат цього саміту, практичний, який можна торкнутися, побачити і так далі? В залежності, як дійсно приймаюча сторона, ну насамперед Швейцарія і Україна, визначать з партнерами контекст, яким чином, якщо це буде комюніке, це дійсно і там да, збалансована позиція всіх учасників, це буде таким відчутним результатом, але досягнути його, мабуть, можливо за рахунок, ну можливо, пошуків балансів між різними позиціями, які можуть бути. Я про це зазначав, да, в контексті західних демократій, в контексті країн іншої географії. Тому тут безпосередньо, я думаю, що потрібно над цим попрацювати, особливо нашим дипломатам і приймаючій стороні швейцарській, для того, щоб можна було рухатися далі, скажімо так. Тобто очікувань навряд чи можна мати щодо вже безпосередньо завершення російської війни справедливим миром, тобто да, є реалії, інтенсивність бойових дій, але з іншого боку такі заходи вони можуть слугувати певним стимулом і формуванням більш широкої коаліції на підтримку України в контексті досягнення справедливого миру. Пане Олександре, Росія використовує ще один такий гібридний шлях для зриву цього саміту і взагалі мирного процесу, можна сказати, руками третіх країн інших, Китаю, Туреччини, Білорусі, створюються певні альтернативні мирні плани. Наскільки ось поява таких пропозицій, на які, звісно, ми не плануємо пристати, але вони з'являються, наскільки такі пропозиції, в принципі, несуть велику загрозу для мирного процесу і що з цим робити? Да, ну, уточнимо. Білорусь, якщо щось пропонує, значить її ніхто не сприймає. Значить, Білорусь так, це Китай, Туреччина, це інші, це важковаговики. Тут ще треба... був план африканських країн, якщо да, я не помиляюсь. Так, був Південно-Африкан, президента Південно-Африканської республіки, щось президент Бразилії говорив. Ну, вони так уже відійшли на задній план, бо президент Паро був в Україні, коли після цих бомбардувань, які сказав, він сказав, що нічого не побачив. Нічого не побачив, не почув, але щось, я думаю, відчув. Не побачив, не почув, але щось відчув, що щось тут не те, він уже не має цієї активності. Щодо Туреччини, виявилося, що це не зовсім якийсь був мирний план, що це більше зроблено в Росії, якісь начебто бажання і так далі. Фактично він повторював російську позицію, і Туреччина не зовсім то сказала, що це її, вона дипломатичною нотою нікому цей план не передавала. Китайський план, ми його не бачимо, ми тільки бачимо бачення, філософію закінчення війни на принципах справедливості. І я сказав, що не згадуються принципи міжнародного права. А значить, справедливості вони маються на увазі, що якісь, мабуть, територіальні втрати, немає державного суверенітету України над якоюсь частиною території, недоторканність, принцип недоторканності кордону, очевидно, тут уже не функціонує і так далі. Тому наявність інших планів ніхто ж не може заборонити. Будь ласка, пропонуйте, хто їх підтримує. Оце давайте питання. Суть згадаємо з цих двох документів. Тобто Туреччина пропонує все, зупиняється на цих межах, так? Да, але я не відчув, що це офіційна турецька позиція. Ми побачили, що цю позицію озвучила Москва. Туреччина її не озвучувала, тому багато питань і роз'яснень з Анкари не було. Тому турецьку ми зразу відсуваємо.
Китайська, вони виступили на початку війни і потім ці плани відійшов назад. Вони тільки говорять про філософію закінчення війни, тобто плану нема. У них є бажання, що і це, щоб Росію залучили до процесу закінчення переговорами мир. Звісно, що так буде. Але концепція країн доброї волі, установчий саміт, формування позицій. Якщо вона, от ви згадали, чи буде якийсь документ, якщо до якогось документа конкретного ще в дискусіях не прийдеться, тоді, очевидно, ще один саміт, щоб уже цей документ був обов'язково. Тобто на другому він вже появиться точно, якщо на першому ще ні. І вже тоді третій саміт з Росії, переговори і розмови про те, як закінчується війна. Поки що китайського плану ми не бачимо. Пане Богдане, експерт з міжнародних питань Богдан Ферен з нами на зв'язку. Хто може представити на саміті у Швейцарії Сполучені Штати Америки? Це перше питання. Друге питання. Чи може це бути Байден особисто? І наскільки сильно це підживить важливість цієї події, якщо все ж таки приїде президент Сполучених Штатів? Ну, однозначно, якщо була б участь президента США, це автоматично досить серйозно підсилило б рівень цього заходу. Я думаю, ми разом з партнерами працюємо над цим, але потрібно розуміти також реалії політичного життя в Сполучених Штатах Америки, а там вибори в активній фазі, тобто на передвиборчі перегони безпосередньо. Тому тут є певні, я думаю, виклики також в контексті цього. Однак, як я зазначав, тобто репрезентативність країн різної географії, а також найвищий рівень представництва – це те, до чого ми прагнемо разом з швейцарською стороною. Ви як самі до цього саміту ставитеся? З нетерпінням його очікуєте чи з підозрою, що може щось піти не так? І чому? Ну, я ставлюся позитивно з огляду на ініціативність, як мінімум, да, наших колег, партнерів в Швейцарії щодо організації цього заходу, тому що, трішки маючи досвід, розумію, наскільки це не просто в нинішніх умовах, тобто в нинішніх контекстах, реалізувати цю ідею. Це перше. Друге, я все ж таки наголошую, що важливо шукати і посилювати партнерства з різними країнами щодо того, щоб, да, російська війна завершилась і справедливий мир було досягнуто. І щоб також ми свою позицію підкріплювали позиціями держав не лише західних. От, власне, якщо це нам вдасться, я сподіваюся, це буде досить результативно. А ви бачите принципові зміни у позиції країн із попередніх ось цих установчих самітів, того ж саміту в Давосу? Щось змінилося принципово? В контексті чого? Ну, в контексті випрацювання ось цього маршруту або шляхів виходу із війни, шляхів завершення або пропозицій до Росії, як поставити крапку? Ну, це досить так загальне питання, тому що є багато гравців, країн, ви тільки що обговорювали з колегою, певні ініціативи там з боку Туреччини, з боку Китаю, певна медіація, яка пропонувалася, можливо, вона також має місце зараз, так скажемо. Але з іншого боку, поки що конкретики немає. І ми побачили також, що навіть коли Китай включався, я коментував це, більш активно в контекст медіації, там були візити спецпредставника Китаю, це не дало того відчутного результату, на який, можливо, хтось сподівався. Тому ми бачимо, що ситуація, вона складна. Та російсько-українська війна продовжується, інтенсивність бойових дій також. Є певні виклики, які стосуються виборів в Сполучених Штатах Америки. І ми розуміємо, що це також той фактор, який дуже серйозно впливає на контекст і трансатлантичної співпраці, і взагалі глобальних процесів. Тому тут, наразі, в тому моменті, в якому ми зараз є, я не думаю, що дуже кардинально видозмінюються позиції західних країн, але дійсно третій рік повномасштабного вторгнення російського впливає безпосередньо також не лише на архітектуру європейської безпеки.
Я вам дякую. Богдан Ференц. Ми говорили з експертом із міжнародних питань. Пане Олександре, як ви вважаєте, як дипломат, чому саме Швейцарія, вона стане майданчиком для такого важливого установчого глобального саміту миру? Чи є якісь конкретні фактори, за якими могли обрати цю країну? Як орієнтувались? Що ви думаєте з цього приводу, от саме у Швейцарії на одному з курортів швейцарських? Ну, треба розуміти, Швейцарія – це площадка міжнародних переговорів, дуже відома і давня. Завдяки своїй нейтральності? Да, вона нейтральна, вона була нейтральна в Першій світовій, в Другій світовій, вона зараз нейтральна, тому в Швейцарії знаходиться відділення ООН в Женеві, ви знаєте. Там проходять маса міжнародних подій, от, значить, це буде в курорті, мабуть, десь в горах, тому що буде, якщо буде літо, це жарко, значить, треба мати комфортні умови, ви маєте розуміти, це теж важливо, комфортні умови для проведення саміту. Тим паче, якщо ти в горах цим всім диверсантам і так далі, важко щось завадити проведенню такого саміту. Цікаво. Це все буде блокуватися силами безпеки, поліції і так далі. От. І ця Швейцарію всі поважають, знають, розуміють, тому нормально. Чи буде Швейцарія впливати на порядок денний? Ні, зовсім, колега говорив, ні. Ні, Швейцарія не впливає на порядок денний. На порядок денний вона буде впливати як один з 80 чи 100 країн. Ну, не більше. Але для Швейцарії важливо, що вона є площадкою, цим авторитет цієї країни що? Підвищується як медіатора певного і так далі. Там, очевидно, вже проводиться робота організаційна, а ми проводимо роботу змістовну. Тобто наше посольство з тими 100 країнами, мабуть, і більшими, посилаємо запрошення, я думаю, що кожна країна члена ООН це запрошення отримає. Не просто формально посол прийде, передасть листа, він має все пояснити, роз'яснити всі речі і деталі, сказати, що якщо є, визначаються, можна далі погоджувати. Далі цей же текст, як ви згадували, можливе комюніке і так далі, має десь з'явитися. Його не будуть публікувати в пресі, не чекайте. Ну, от ви зазначаєте, що текст може не з'явитися. Тоді як ми дізнаємося про підсумок саміту? В кінці. Він, якщо з'явиться, в самому кінці, коли будуть зауваження, ці зауваження обговорені, вималюються і так далі. Тобто так чи інакше буде, правильно? Над цим будуть працювати. От. Звичайно, що Лавров дзвонить і буде торпедувати, що в цей текст вносили настільки кількість правок, що він вихолиститься, почне бути недієвим і так далі. І тоді треба буде маневрувати, щось враховувати, щось не враховувати. Якщо не врахуємо, то ця країна скаже, я, може, не приїду. Тобто там маса різних варіантів. Між тим, на такий документ, якщо він буде і нормальний, от ви питали Байден. Байден не прийде просто так. Він приїде, якщо це буде саміт певної перемоги миру. Тоді він нормально появиться, навіть незважаючи на ці всі зобов'язання щодо передвиборчих речей. Але очевидно, що до останньої хвилини все буде досить це, тому більше треба розраховувати на Блінкена, це більш реально. Що потрібно зробити українській делегації, щоб цей саміт був самітом миру, і ніхто не підсовував, як ви зазначили, щоб Лавров не обдзвонював і папірці не підсовували капітуляційну українську делегацію? Лавров буде дзвонити до останнього моменту, буде пропонувати в тому числі якісь вигідні речі цій країні, щоб вона або щось пропонувала деструктивно, або не з'явилася на цьому саміті. До цього треба бути готовим. От нам треба залучатися ще на підтримку Великобританії. Є британська співдружність, якийсь вплив Лондону на ці країни. У нас є Франція, які є Західна Африка, це франкофонія, взагалі є система франкофонії як міжнародної організації, щоб вона також якось. Вона не може вказувати країнам брати, не вкрати, але якось в м'якій формі щось показувати, демонструвати, як Париж ставиться до цієї події. Згадали Німеччину, це економічний чинник, чи Японія на в Азії, який може впливати на деякі речі. Якщо вони погодяться нам допомогти, було б дуже добре. Але я думаю, що це країни сімки, і вони погодяться на такі певну допомогу Україні. І треба розраховувати, що документ не може бути такий, який буде засуджувати в усьому Росію, Путіна, в тюрму. І так. Там не буде такого, розумієте? Він буде дуже обережний. Він обережний, так. Да.
чим обережніший, тим більше країн ви збережете. Розумієте? Mm-hmm. Якщо він дуже обережний, неефективний, тому ось баланс буде між ефективністю. Ну, що таке обережний? І обережний. Що там має бути зазначено? Ну, будуть дуже розмиті фрази, розумієте, які ні до чого не закликають, які не визначають чітко позицію цих країн, значить, загального характеру. Взагалі-то, де комюніке якраз, воно орієнтоване на загальні фрази. Це нормально. Між тим, деякі речі треба там конкретизувати, особливо щодо закінчення війни, розумієте? І тут це інтерес, вже національний інтерес України. От якщо ми їх зуміємо якось просунути, це великий плюс нашої дипломатії. Не зможемо, треба щось робити, щоб змогти просунути, якимось використовувати різні моменти. Значить, має міністр, багато в цих сумнівних країн, які сумніваються, туди поїхати або заступники міністра, розумієте? Туди може поїхати якийсь інший член уряду, вирішувати якісь економічні питання, плюс питання саміту миру. Ну і, звісно, посли, це в них буде завдання номер один, вони окремо там щотижнево, мабуть, звітують про проведену роботу. Минулого тижня в інформаційний простір, зокрема німецький, і через німецький воно поширилося по всьому світу, закинуло, я думаю, ви це бачили, нібито проєкт мирного договору між Україною і Росією, який розглядався в Стамбулі. Однак самого тексту не було, були тільки інтерпретації. Саміт миру, він здатен по тому рівні підготовки, який ми бачимо, перебити цей інформаційний фон, який витає після вкиду, зокрема, у німецьке видання «Вельт», ось цих інтерпретацій, нібито домовленостей України і Росії в Стамбулі в 22-му році? Я очікую, що ще будуть якісь вкиди, крім цього. Значить, це вже своє відпрацював, щоб показати, що щось Москва начебто була готова до конструктиву, начебто ще навіть на самому початку війни, а потім начебто цей конструктив порушив Київ своїми західними партнерами і в цьому звинувачують. Значить, всі винні в війні Росії проти України, крім самої Москви, розумієте, вся ця нелогічність того, що говориться. Тому треба до цього бути готовим і так далі. Час плине швидко. Росія щось буде постійно видумувати. От у нас вже згадала колега, є підрозділ по боротьбі з фейками. Цих фейків тисячі, мало того, їх десятки тисяч. Ви навіть не хватить у вас сил всі спростовувати. Треба спростовувати тільки, що каже Путін, Медведєв і умовно Піско, бо на всі фейки нема сил. Це нам треба армаду людей на те, щоб вони спростовували кожен цей фейк. А нам в інформаційній війні головне не боротьба з фейками, це друга, третя лінія. Перша лінія – це демонстрація політики України в світовому інформаційному просторі наших наративів. І друге – це дискредитація політики Російської Федерації країни-агресора. Оце наступальна, це називається пропаганда. А фейки – це контрпропаганда, ззаду йде. І от в цій роботі по пропаганді ми маємо активізуватися максимально, особливо в світовому інформаційному просторі, щоб у цих 100 країнах світу, в якійсь передовій газеті, передової телепередачі, виступив чи посол, чи наш генеральний консул, чи представник високий МЗС на рівні заступника міністра, і доносив аудиторії цієї країни, що таке саміт миру, і як бачить Київ за допомогою всіх країн і цієї країни закінчення цієї війни. Що ми намагаємося разом із вами, з вашою допомогою, робити тут і зараз. Ми дуже дякуємо вам, пане Олександре, за ваші думки та за ваші роз'яснення. Будемо чекати червня і будемо стежити пильно за самітом миру у Швейцарії. Це був Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія з 2010 по 2017. Дякую вам. Дякуємо вам, пане посол. Є дипломатичний фронт, насправді. Є важливі події, які відбуваються у світовому політикумі, за якими ми стежимо. Є культурна важлива складова, яка допомагає Україні нести культуру, нести свої ідеї у світ. Також влітку, в 2024 році у Парижі відбудеться Олімпіада. Це дискусійне питання –
щодо якого зламалися вже чимало списів. І давай тут ми продовжимо далі про те, все ж таки, в якому форматі там таки виступлять російські та білоруські спортсмени. Отже, спортсменів із Росії та Білорусі не буде на Олімпійських іграх у Парижі, принаймні під російським прапором. Не буде команд, тому що Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення про недопуск на ігри національних делегацій від країн-агресорів. Втім, їм дозволена участь як спортсменів у індивідуальних нейтральних статусах, тобто нейтральних атлетів. Вони виступатимуть без державних прапорів, без гімнів чи будь-якої іншої національної символіки. До Олімпіади не допустять осіб, які пов'язані зі спортивними товариствами російської армії чи інших силових структур, а також тих, хто прямо висловлювався на підтримку війни. Україна вважає, що цих обмежень недостатньо, що російських та білоруських атлетів взагалі не слід було допускати до ігор. У Росії ж ставлення до спортсменів-нейтралів неоднозначне. Кілька спортивних функціонерів з Російської Федерації зневажливо про них висловилися і фактично звинуватили їх у зраді. Наразі складно сказати, чи це прояви нової ідеологічної кампанії, чи просто намагання чиновників догодити Кремлю. До нашого ефіру долучаємо Жана Болонюка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, народного депутата, а також чемпіона Олімпійських ігор у Токіо. Вітаємо вас, пане Болонюк. І я хочу розпочати з дещо філософського питання, якщо дозволите. Мені здається, я вже навіть знаю, якою буде ваша відповідь, але давайте проговоримо це ще раз. Чи може взагалі спорт у сучасних умовах бути поза політикою? Вітаю вас так само. З приводу вашого запитання, я думаю, що тут вже ніхто не має жодних сумнівів, крім росіян, які просувають подібні наративи про аполітичність спорту. Всі розуміють, що сам в першу чергу для таких авторитарних режимів, як російський, саме спорт являється одним із основних важелів пропаганди цих режимів. Тому вони, як не парадоксально, більш за все залучають спортсменів до своїх політичних процесів. І у той же самий момент вони постійно вказують, що спорт повинен бути поза політикою. Це ось такий оксюморон. Ось. Тому, якщо я відповів на ваше питання, я думаю, відповідь приблизно така. Дивіться, пане Жан, я перед ефіром глянув ваші коментарі в друкованій пресі, зокрема в інтернеті. І ви принциповий критик будь-якої появи росіян на міжнародному майданчику на Олімпійських іграх. Як ви думаєте, чому їх допустили під нейтральним статусом? Як ви собі це пояснюєте? Оскільки от я згадаю, наприклад, ще одну секунду, початок повномасштабного вторгнення, десь четвертий день був, 28 лютого, і тут російський спортсмен на змаганнях із легкої атлетики виходить із зеткою на грудях. Тобто тоді він сам її якимось чином зробив і поставив на груди цю зетку. От як ви пояснюєте, чому Міжнародний олімпійський комітет допустив росіян у цьому сірому статусі? Пам'ятають змагання, правда, це було не легка атлетика, а спортивна гімнастика. Так, перепрошую. Так, і ви знаєте, це намагання, це загравання з агресором, це намагання балансувати і хоч якось виправдовувати ті події, які відбуваються, які підтримують, по суті, спортсмени з Федерації. Адже ми неодноразово бачили, як спортсмени закликають підтримувати Збройні Сили Російської Федерації, як вони лайкають і роблять репости тих чи інших пропагандистських якихось матеріалів і так далі, тому подібне. Тому я не знаю. І що саме цікаве, що в історії це вже було. 36-й рік, коли Німеччина проводила Олімпійські ігри і подібні загравання з агресором, ми знаємо, у що вилилося в повномасштабну Другу світову війну. Тобто, якщо системно і повноцінно не запобігати, не присікати подібні речі і не загравати з агресором, тільки в такому випадку є можливість не допустити більш фатальних наслідків. Ось, але я розумію, що європейці, вони цього не розуміють, тому що, напевно, не на їх території проходять бойові дії, і не їх громадяни кожного дня вмирають від рук
Російської Федерації. У нас кожен день обстріли, кожен день наші воїни гинуть на полі бою, так далі, тому подібне. Тому, коли ти, напевно, далеко від того, ти хочеш всіх примирити, ти хочеш якби вийти з цієї ситуації максимально красиво, щоб всі були задоволені, але такого не буває, тому що нас вбивають кожен день. І українці розуміють ціну цього допуску, тому вони всі закликають і міжнародне суспільство, і міжнародний олімпійський комітет, щоб не загравати з агресором, присікати і не давати, ізолювати його від такого майданчика, як Олімпійські ігри. Тому що вони прийдуть в Росію і будуть розповідати, що всі так розуміють, що ми росіяни. Ми там були всі, а вже ж нам там з політичних мотивів не дали надягнути свій прапор, свою символіку, не дали послухати свій гімн, але всі розуміли, що ми росіяни, тому якби наша нація найсильніша, ми переможемо і будуть просувати ці надалі наративи. Тому що в Російській Федерації немає можливості, немає свободи слова і не мають ті ж самі спортсмени змоги сказати щось у розріз до політики вищого політичного керівництва цієї держави. Тому якби це одне ціле, по суті. До речі, про символіку і про, власне, те, що ми не почуємо ні гімну Російської Федерації, не побачимо триколор, навіть якщо ці нейтральні спортсмени, вони здобудуть якісь медалі. Справа в тім, як ви передбачаєте, ви знаєте цих людей, можливо, ви навіть змагалися з ними. Вони спробують якимось чином видавати свою ідентичність, вони спробують якимось чином зчиняти провокації, і в тому числі, до речі, щодо українських атлетів. Чесно кажучи, зважаючи на ту риторику, яку я бачу зі сторони Російської Федерації, представників їхнього керівництва, я не певен, що вони взагалі будуть присутні на Олімпійських іграх. Тому що зараз відбувається, по суті, тиск керівництва, спортивного саме керівництва цієї держави на атлетів і, щодо того, що вони не можуть приймати участь саме під таким статусом в цих змаганнях. Тобто це для нас був би найкращий варіант, якщо б вони самоізолювалися від участі в цих змаганнях. Якщо вони будуть все ж таки приймати участь, якщо ми розглядаємо такий варіант перебігу подій, то я думаю, що можливі великі наслідки, різноманітні абсолютно, від їхньої провокації до того, що безпосередньо люди, ті ж європейці, які налаштовані проти них, будуть вчиняти якісь дії. Тобто це може вилитися абсолютно у різноманітні наслідки, і прогнозувати їх достатньо важко. Тобто я думаю, що принаймні з нашими спортсменами точно буде проведена бесіда, як себе поводити в даній ситуації, і треба, я думаю, точно, щоб в наших спортсменів була ще додатково якийсь супровід, щоб якби не було якихось терористичних історій, пов'язаних з цією війною, і не було якихось таких серйозних провокацій, де можуть постраждати українські спортсмени. І от я згадувала про те, що під триколором вони там не з'являться. Я так розумію, з організаційних моментів вони будуть під прапором Олімпійського руху. До того хотіли вони виступати замість власного гімна під «Катюшу», що взагалі є зухвалість, це їм заборонили. А зараз це або Чайковський, або гімн національного олімпійського руху. Чи я плутаю? Ну, я думаю, точно не національного, можливо, міжнародного. Міжнародного, перепрошую, так. Я, чесно кажучи, з приводу Чайковського, я думаю, що це точно не так. Я поки що не знаю нюансів, яким чином вони будуть вирішувати це питання. І взагалі, зважаючи на те, що кількість представників цієї збірної, вона буде дійсно, порівнюючи з минулими роками, мінімальна. Я думаю, там 40 представників, можливо, менше. Тобто, чи взагалі вони будуть спроможні виграти золоті медалі? Тому що, як правило, топи, спортсмени, які вже мають якийсь досвід, які вже проявляли себе на міжнародній арені, саме їх залучають до пропагандистських різноманітних заходів. І саме через це вони зараз переважно забанені від участі в цих змаганнях. Тобто зараз будуть присутні, як правило, спортсмени, які не були задіяні, тобто вони без досвіду, вони не мають таких грандіозних результатів, як ті, які вже були
юзані Кремлем, якщо можна так виразитися. Ось тому я будемо сподіватися, що навіть якщо вони будуть присутні, вони нічого там не доб'ються, і кількість медалей буде мінімальна. Тобто, і в свою чергу Кремль не зможе це використовувати для своєї пропаганди. Хоча вони зараз зробили альтернативні ігри під назвою, здається, «Дружба». І я так розумію, що будуть їх проводити. Тобто це така, як ми вже пам'ятаємо, 84-й рік, коли Радянський Союз бойкотував ігри в Лос-Анджелесі. Тобто зараз буде така ж сама історія. І я думаю, що країни-сателіти, вони залюбки підтримують і прийдуть на ці ігри. Тобто я думаю, що їх буде небагато, але тим не менш російська пропаганда це видасть як велику, надзвичайно, перемогу, що вони створили щось своє, тому що цивілізований світ перетворив спорт в суцільну політичну історію. От дивіться, ви кілька хвилин тому згадали історію, про яку у наших медіа говорять мало. Ми зараз обурюємося тим, що російські спортсмени візьмуть участь в Олімпіаді під нейтральним статусом. Але їх у самій Росії, як ви згадували, цькує влада за те, що вони навіть у нейтральному статусі мають намір взяти в цих Олімпійських іграх участь. От я зайшов в їхні телеграм-канали, як у смітнику побував. Розкажіть деталі, чому вони цькують власних спортсменів за те, що вони хочуть під нейтральним статусом піти? Ну, тому що керівництво тих чи інших федерацій, вони хочуть проявити лояльність до Кремля. І показати, що ось якщо царю буде приємно, то вони готові відмовитися від виступів на цих змаганнях. І нехай цар вже особисто вирішує, чи він буде давати нас добро на вихід, точно на прийняття участі цих спортсменів в цих змаганнях або ні. Для того, щоб не брати на себе відповідальність, можливо, це Путіну не сподобається. Тобто вони одразу зайняли позицію, що ми не можемо, це не патріотично, як ми будемо без прапору, як ми будемо без гімну, тобто що це за політизація світового спорту і так далі, тому подібне. Путін вийде, скаже, я все розумію, я знаю, що ви патріоти нашої держави, але нехай спортсмени, які йшли довгі роки до цих змагань, нехай вони себе проявлять. Все, тоді вони будуть змагатися і всі забудуть про те, що там хтось щось сказав. Ось, якщо він скаже, що ми не можемо собі такого дозволити, то жоден спортсмен з цієї країни не поїде, тому що це... Зараз спробуємо відновити зв'язок із все нормально, повернувся до нас Жан Беленюк. Я одразу тоді поставлю вам одне запитання ще, тому що, на жаль, залишається не так багато часу. Мені дуже цікаво дізнатися у вас. Ви все ж таки вибороли бронзу на чемпіонаті світу з боротьби, отримали свою ліцензію на Олімпійські ігри у Парижі. Розкажіть, будь ласка, чи стежите ви, чи кваліфікувалися вже ваші суперники, можливі, з Росії та Білорусі? І як особисто на вас це вплине? Чи будете ви відчувати певний додатковий психологічний тиск, якщо зустрінетеся у боротьбі з суперником із Росії чи з Білорусі? Я хочу сказати, що так, на жаль, в моїй ваговій категорії відібрався представник з Росії. Я хочу сказати, що для кожного спортсмена, який буде зустрічатися з представником Росії, це додаткова відповідальність, а вже ж. І кожен український спортсмен буде прикладати максимум зусиль для того, щоб перемогти в цьому двобої. Ось. Тому я бажаю всім українським спортсменам гарної підготовки, наснаги, віри в себе. Ми дуже сподіваємося в те, що росіяни самоізолюються і не будуть їх допускати до цих змагань. А якщо і навіть допустять, то і французи, і солідарне з Україною суспільство, європейці, які там будуть знаходитися, вони зроблять максимум, так як і українці, для того, щоб росіяни там відчували себе максимально некомфортно. Як казала мер Парижу і пані Ідальго, що їх там точно не чекають. Жане, ми дякуємо вам, і ми будемо вболівати за вас всією країною під час Олімпіади у Парижі. Спасибі вам за те, що ви робите. Бажаємо вам плідних тренувань навіть у цих складних умовах, і будемо стежити за вашими успіхами. Дякую вам. Це був Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, а також, нагадаю, олімпійський чемпіон ігор у Токіо. Спеціальні
Бункери та сховища. Україна максимально захистить місця, де будуть розташовані західні винищувачі F-16, які передадуть силам оборони західні партнери. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. За його словами, буде зроблено усе, аби ввести в оману противника, аби він не знав, де базуються F-16. В силах оборони упевнені, що сучасні західні винищувачі будуть здатні вплинути на баланс сил в повітрі, крім того, що винищувачі завдаватимуть повітряних ударах по противнику, вони зможуть відбивати багато повітряних атак. Для цього необхідно правильно підготувати місце їх базування, розташування, оскільки це колосальні кошти, якщо ми говоримо, наприклад, про вириття підземних різних сховищ, бункерів, так, де можуть вони зберігатися. Для цього також необхідний час. Ми розуміємо, що це буде розосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити. До нас долучається Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, а також доброволець спецпідрозділу ГРІМ і політолог. Вітаємо вас, пане Кириле. Давайте з вами і політичну частину обговоримо передачі Україні винищувачів F-16, адже ми вже дуже довго чекаємо на них. Наші військові тренуються. І наскільки це може бути переломним моментом у російсько-українській війні, коли все ж таки наші західні партнери зараз передадуть нам літаки? Бажаю здоров'я, радий вас бачити. Не існує зараз такої унікальної якоїсь зброї, яка змінить цілком картину відразу всю. Ну, такого немає. Але літаки F-16 – це дуже важливий аргумент, важлива складова. Дивіться, ми переходимо на стандарти НАТО. Чомусь навчаємося в них, вони чомусь навчаються в нас. Але жодна операція НАТО, жодна операція Сполучених Штатів, Великобританії неможлива, навіть не розглядалась останні десятиріччя без авіації. Тобто спершу працює авіація, завдає ударів по системах ППО, по ворожим аеродромах, якщо вони є, повний контроль над повітрям, повне домінування у повітрі, і потім починається наступ, починається якась операція. Ми вимушені були минулого року йти у контрнаступ без домінування у повітрі. Навпаки, повітрі домінував ворог. І це, звісно, дуже погано було для нас, і ми це все бачили. Навіть зараз тут Часів'яр, Констаха, і тут ворог в небі з'являється досить часто і скидує каби, і ракети. Тому захистити українські міста, українські позиції від ворожих збросів, від ворожих літаків – це перше, найголовне, що ми чекаємо від F-16. По-друге, за F-16 можна запускати ракети по їх аеродромах, тобто нейтралізувавши їх взагалі, і по їх об'єктах, що теж важливо, дуже важливо. Тобто це буде аргумент, це буде дуже важливий фактор, який буде впливати на картину війни. Але сказати, що вирішальним я теж, вирішальне все. Вирішальна піхота, штурмовики, вирішальна арта, вирішальне ПВО, вирішальна авіація. Все важливо. Без жодного з цих структур ми не можемо працювати. От багато військових оглядачів, коли говорять про літаки F-16, називають їх оболонками. Тобто найважливіша зброя, яку вони нестимуть, і ця зброя вражатиме противника. Говорячи про Росію, про агресора, як вони цю історію сприймають? Знову, чи бачите ви в інформаційному просторі безкінечні історії про червоні, коричневі лінії і як готуються супротивники? Можливо, на полі бою ви це бачите? Так, мабуть, вони сприймають це як чергову червону лінію, але не треба боятися, бо вже червоних ліній цих нам намалювали безліч. І удари по Криму, і удари по Кримському мосту, і удари по НПЗ, але СБУ весь час і по НПЗ, і по Кримському мосту б'є досить потужно, б'є системно, і ніякі червоні лінії ні на що не впливають. Потім СБУ завдало удару по радіолокаційній системі, мені здається, десь досить далеко на російській території, і там теж кричали і писали навіть західні СМІ, що це червона лінія, бо це система ядерного стримання. І що? Я кажу, не бійтеся перетинати червоні лінії, які намалювала Росія. Нічого страшного не відбувається, червоні лінії стають коричневими, як ви зауважили, і все. На цьому все. Боятись Росію не треба.
У нас є на зв'язку авіаексперт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі. Давайте почнемо із такої речі. Як ми дізнаємося, що літаки вже є в Україні? Оскільки, я думаю, і ви, і багато із наших глядачів читали безмір, що бачили в небі над Житомиром, десь там над Білою Церквою промайнув F-16. Як ми дізнаємося, що літаки вже є в Україні? Я вчора навіть до балкона підійшов, думаю, чи то мені здалося, чи там щось літає. Ви теж бачили, так? Я думаю, що я одягну свою футболку з F-16 тоді, коли наші літаки будуть вражати по якимось цілям або будуть виконувати свої завдання. А до цього часу я буду думати, що це галюцинації і псо ворога. Окей, пане Костянтине, давайте уявімо, що ці літаки вже на нашій території, і ми вже їх успішно використовуємо. Як буде змушений на це реагувати ворог? Яким основним викликом буде поява F-16 для росіян? І чи вирішить це болюче питання із КАБами? Ну, перше, тут залежить від кількості літаків. Якщо ми зараз отримуємо 6 літаків, це одна ситуація. Якщо ми отримуємо там 24 літака, це зовсім інша ситуація. Це велике значення має, яке буде озброєння. Якщо у нього там будуть ракети, ну, спочатку треба, щоб літаки були належним чином модернізовані. Тому що якщо там будуть слабенькі радари, то F-16 не буде бачити Су-35, а Су-35 винищувач російський буде бачити F-16. І нам треба, щоб ми були розуміли, що ті ракети, які в нас будуть, що ми цими ракетами зможемо дістати Су-35, і Су-35 не встигне використати проти F-16 там ракету Р-37. Ну, тобто це залежить від великої сукупності факторів. Те, що стосується самих КАБів, то я думаю, що незалежно від того, що буде на наших літачках, росіяни не будуть перевіряти, що в них є. І вони так брутально діяти, як вони зараз діють, вони не зможуть. Вони суттєво зменшать кількість цих операцій, які пов'язані з КАБами. А КАБи зараз, ну, це фактично одне з головних озброєнь, які є у росіян. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, зараз із нами також на зв'язку. І до вас, як до військового, який воює на землі. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з того приводу і що кажуть ваші побратими, піхотинці, артилеристи? Чи вони чекають появи в українському небі F-16? Наскільки це спростить їм задачі і покращить їм життя? Звісно, чекаємо. Ми чекаємо багато. На що ми чекаємо? На F-16, щоб було менше КАБів, менше ракет, бо домінування Росії у повітрі – це важка проблема. Це дуже ускладнює оборону і робить наступ, ну, дуже-дуже складною справою. Дуже дорого нам обходиться ця справа. Тому так ми чекаємо на F-16, так само, як ми дуже чекаємо на снаряди різних калібрів, на міни для мінометів. Це те, на що ми чекаємо дуже і досить давно, досить довгий час. Ми пам'ятаємо літо минулого року, коли навіть без F-16 по снарядах у нас було все більш-менш добре. Випускали десь до 5000 снарядів на добу, при тому, що ворог випускає зараз щонайменше 10 тисяч. Але і тоді їм було досить важко, вони жалілися, що ми накриваємо все, хлопці лупили по всьому, що їде ворожому, а не вибираючи там танк чи ТОР, це пріоритетні мішені. Тобто чекаємо на все, і F-16 зробить свою справу, кажу, і на снаряди дуже чекаємо, і на міни. Ми дуже чекаємо з жовтня точно. Про першочергові завдання, от очікування. Що мусить робити от саме зараз в цю хвилину літаки F-16? Так як Польща використовувати як засоби ППО для збиття ракет, для підтримки української піхоти, чи для того, для боротьби із тими ж, як моя колега Яся зазначала, керованими авіабомбами, котрими Росія знищує прифронтову зону, ну і, зокрема, і не тільки прифронтову, і Харківщину, і Сумщину. Що саме? Мені важко сказати про боротьбу з керованими авіабомбами. Але F-16 можуть збивати ворожі літаки, вони не наважаться підлітати досить близько для прицільного бомбометання. По-друге, вони можуть завдавати удари ракетами по аеродромах ворога.
І це, мені здається, найефективніший засіб боротьби з ворожими ракетами, з ворожими обстрілами. Це знищувати не ракету, яка летить до тебе засобами ППО, а знищувати літак на аеродромі. Це, мені здається, дуже-дуже ефективний засіб, і саме до нього маємо братися. Ну і, звісно, F-16 теж з ракетами можуть завдавати ударів по тому, по чому зараз ми завдаємо ударів виключно дронами далекобійними. По складах, по логістиці. Вся російська військова логістиця зав'язана на залізницю. Без неї вони, ну, їм не працюють, вони незвичні для іншого. Тобто склади, залізничні вузли, залізничні станції, штаби, розташування, техніка, майстерні. Дуже багато мішеній для атак ракетами з повітря. Просто дуже все перерахувати важко. Дуже багато цікавих мішеній. Пане Костянтине, ми розуміємо, що як тільки західні винищувачі з'являться в Україні, вони стануть такою ласою мішенню для нашого ворога. І як нам зберегти ці винищувачі після того, як вони вже будуть в Україні від російських ударів? Адже Росія володіє арсеналом ракет, які можуть пробивати надійне укриття. Здається, і кинджал здатен на таке. Які наші завдання? Розсередити, маневрувати, чи якісь підземні сховища? Що ви можете сказати з цього приводу? Я б не хотів нічого казати більшого, ніж сказав речник нашого ППО протиповітряних сил. Пан Євлаш, я б не хотів тут щось додавати, тому що всі засоби відомі, які треба, ті будуть використані. Літаки треба захищати, їх треба переміщувати, їх треба там ховати, але я більше з цього приводу не хочу нічого розповідати. Але вам відомо щось і ви розумієте приблизно, яким чином це може бути зроблено? Просто ця інформація може бути корисна ворогу. Немає значення, відомо це мені чи не відомо, але це інформація, яка може бути будь-яким чином використана, не в нашу користь, тому я б не хотів. А пане Костянтине, ви зазначали декілька хвилин тому, що невідомо, скільки літаків F-16 ми отримуємо. А чи справді невідомо в кількісному складі, скільки ми отримуємо? Мені здається, що ще півроку тому, тобто минулого літа, йшлося про 5 десятків, чи передача буде поетапно? От в кількісному вираженні, про скільки одиниць йдеться? Ну, була мова про що? Про те, що у Данії є 19 літаків, які вони можуть нам передати. Не казали, коли точно це буде, казали, що в другому кварталі 24-го року можна передати 6 літаків. Це офіційна інформація. Нідерланди казали, що вони можуть нам передати 42 літака. 6 вони передадуть літом, 5 вони передали вже в Румунію в цей центр, навчальний центр, а інші будуть передаватися в наступні періоди. Норвегія сказала, що у них є 10 бойових літаків, які на крилі, і 12 літаків, які вони можуть відправити, так сказати, на умовах канібалізму. І там куча іншого обладнання. Бельгія заявила, що вона довгий час вона не казала, яка кількість у них літаків, яку вони здатні передати. Тому що передача всіх літаків, вона пов'язана з отриманням цими країнами літаків F-35. Але було неодноразово сказано цими ж країнами, міністрами оборони цих країн або прем'єр-міністрами, що непостачання, затримки в постачанні F-35 не будуть сказувати суттєвим чином на поставках F-16 до України. Головна проблема поставки F-16 в Україну, на мою думку, це те, що ми готуємо нашу інфраструктуру, те, що ми готуємо засоби ППО, які зможуть захистити ці аеродроми, те, що ми все ще не готові з точки зору там всього обладнання аеродромів для прийняття цих літаків. Отже, пане Костянтине, давайте тоді обговоримо дещо технічну частину питання F-16. На які ракети нам варто розраховувати і які ракети найкраще було б отримати до цих літаків в комплекті? Тим більше, тим чим краще.
у озброєнні F-16 там десь близько за 100 одиниць різних типів озброєнь. І я не можу там сказати, яке з цих озброєнь нам зовсім не потрібно. Але в першу чергу нам для того, щоб вирішувати ті питання, які у нас зараз є, це найкраще все ж таки мати для повітряного, для загрози повітряного бою, скажімо так, ракети «Амрам» останніх модифікацій, для враження далеких цілей ракети «Джесо-158». І нам дуже не вистачає бомб, які є на озброєнні F-16, різного виду, різного типу, касетні, не касетні, дуже велика кількість. Тому сказати, що треба більше за все, я перерахував, але там є і інші дуже цікаві види озброєння. Поставки літаків, от перші поставки літаків F-16 Україні, що вони з'являться на українських аеродромах, торік анонсували на початок весни. Ну, тобто, вже 2 місяці, як вони мали бути. Через місяць наближається літо. Ви як пояснюєте, чому, чи зсувається цей термін, чи це був прийом, який називається стратегічною невизначеністю, аби ввести в оману росіян? Я думаю, тут була сукупність. Тут були питання модернізації цих літаків, тому що ми їх отримували в версії там блок 15, блок 20. Його треба було, він частково проходив модернізацію МЛУ, Midlife Update. Але там треба, щоб були досить сучасні радари. Там були, ну, наприклад, не зовсім ясно, які там будуть радари. Він там по багатьом параметрам виходив на блок 50-52 за своїми характеристиками. Але якщо там була інформація про те, що бельгійські і норвежські літаки не стоять там сучасні радари. Чому? Тому що вони діють в тому просторі, де є досить серйозна присутність літаків АВАКС, які дають координати цілий, які дають ситуаційну обізнаність. Розумієте, це літак зовсім іншого сприйняття. Він не сам по собі літає, він не одинак. Він є в якомусь просторі, він сам є інформаційною одиницею, і він передає інформацію стосовно цього простору на саму систему за допомогою там Link-16. Тобто, оці всі питання були з одного боку. З іншого боку, були питання американців, чи будуть давати американці ці ракети, які нам потрібні. Тому що без цих ракет можливості використання F-16 досить обмежено для конкретно тих задач, які в нас зараз є. Третє, це гроші, які повинні були витрачені на будування інфраструктури в зв'язку з тими подіями, які були в Америці оці майже 5 місяців невизначеності стосовно допомоги, вони не були витрачені на будування інфраструктури, і це зрозуміло, тому що вони пішли на закупку озброєнь, які так необхідні були на лінії бойового зіткнення. І зараз, почастівши атаки росіян балістичною зброєю, вони, можна так сказати, вони обмежують наші можливості прийому цих літаків, тому що поки не буде серйозної системи безпеки місць дислокації літаків, не треба їх сюди завозити. Оця сукупність цих факторів, вона трохи чи то вона здвигає ці терміни поставки. Будемо дивитися, треба дочекатися поставки, розуміти, яке там озброєння, потім приймати якісь рішення. Інакше це просто інформаційний шум. А уточніть, будь ласка, по інфраструктурі. От для F-16 вона потрібна якась особлива? Чим вона відрізняється від тих же мігів, котрі ми маємо, чи СУ? Чи може F-16 злітати, наприклад, із якісних українських доріг?
і сідати на якісні українські дороги. І ну, ти, які є якісними, можна, маю на увазі. 27-й, і F-16, і Гріпени. Ці всі навчання, всі ці фахівці проходять, вони це все вміють робити. Особливих умов нема. Просто якщо у вас, скажімо, там якась стрімянка, яка є у вас від МІГ-29, вона не буде підходити до F-16, і пілот просто не зможе там залізти в літак. Розумієте? Ну, я це так утрирований такий приклад привів, але це стосується всього аеродромного обладнання. Воно все повинно бути прийнято, розміщено, пронумеровано, інвентаризаційні номери треба поставити, де що стоїть, щоб був порядочок. В авіації найбільший порядок, я так вважаю, найбільший порядок у всіх військах. А ви от зазначали ще декілька хвилин тому, я вже востаннє вдарився нашу розмову поперед моєї колеги, Ясі, про канібалізацію літаків. Тобто це мається на увазі розбір літаків на запчастини. Перед тим, як здобути F-16, треба розібрати досить їх на запчастини, чи як має відбуватися? Розкажіть цей алгоритм. Ні, ця історія чисто з норвезькими літаками, яких там 10 на... вони модифіковані, вони... так називається, на крилі, з ними нема ніяких проблем. А ще 12, вони, норвежці, конкретно попереджають, що ці 12 можуть бути використані як запчастини. Але це не, може і зовсім не так. Може там якусь кількість можна там використовувати і з інших мотивів. Тому що взагалі F-16, він сконструйований був так, як платформа, яку можна, починаючи з перших моделей, до останньої модернізувати і модернізувати. Тобто літаку зараз виповнилося 50 років, а він, ну, як молодик, він там все може. Тому ці 12 може буде потребувати просто додаткової модернізації, може з них теж може щось стати устрій. Ну, побачимо. Треба спочатку все це отримати, потім будемо дивитися. Пане Костянтине, давайте ще швиденько встигнемо трошки обговорити і російську авіацію. Наприкінці квітня по Кривому Рогу росіяни намагалися влучити з літака Су-57. Цей винищувач ворог доволі береже від ППО, і він досить рідко з'являється у небі. Чому він з'явився зараз? Які ракети він може нести? Наскільки він небезпечний? Розкажіть трошечки більше про цей борт і чи встоїть він у повітряному бою проти F-16. Ну, ось дивіться, тут така цікава ситуація. Су-57-й літак невидимка був помічений в просторі. Да? Ну, тобто він, вже про нього все сказано. Хоча це досить серйозна машина з точки зору металу, там, за виключенням двигуна, там все більш-менш таке непогане. Те, що стосується двигуна, вони його ще не довели до рівня, і він ще не відповідає параметрам літака п'ятого покоління. Ну, нас же не, для нас не головне, як він там рахується, п'ятий, чи четвертий, чи третій. Головне, що ця машина може робити. Вона дійсно має таку невелику радіолокаційну помітність. Я думаю, що, ну, взагалі вони його використовували в дуже коротких подіях, з великих відстаней, ще в 22-му році, в 23-му році, там було кілька епізодів. А от зараз атака по Трипільській ТЕС, я думаю, що вона була здійснена за допомогою Су-57-го. Тому що до самого враження ми не бачили нічого стосовно появи якогось додаткового літака в повітряному просторі. Ми бачили тільки те, що є Ту-22, є, бачили МІГ-31, бачили кілька літаків Су-34-х з півдня, але ми не бачили нічого з півночі, а саме звідки, скоріш за все, були атаковані ракетами Х-69. Ракети Х-69, які несе Су-57, це ракети модифіковані, ракети Х-59МК-2, які ми там постійно збиваємо. Ну, щось там проходить, але ракети нам відомі, ми знаємо, як з ними боротися. Неприємність ракети Х-59
Чого вона була перероблена для Су-57-го? Для того, щоб його там всунути в його внутрь фюзеляжу, тому що це вимога для літаків п'ятого покоління. От вони її всунули, зробили її таку морду і габарит схожий на Таурус, такий квадратний перетин, якщо так дивитися. І ця ракета, ну, вона майже повторює характеристики Х-50 і МК-2, але вона летить значно нижче. Пане Костянтине, якщо коротко, все ж таки Су-57, наскільки це, а, небезпечний борт, і, б, чи встоїть він проти F-16? Це небезпечний борт, він проти F-16 встоїть, чи не встоїть, це буде питання, яке буде там озброєння, які там буде пілоти, які будуть умови. Це не вирішує, хто сильніший, хто могутніший. Там дуже велика кількість факторів, яка буде це вирішувати. Це непростий літак, і зважати на нього не можна. Їх просто дуже мала кількість. Їх будуть дуже берегти. Їх там всього там чи то 9, чи то 10 машин на всю російську армію. Дякуємо вам, пане Костянтине, за ваші відповіді, роз'яснення, за те, що ви розповіли нам про всі технічні характеристики, про які сьогодні ми вас розпитали. Дуже вдячні вам. Це був Костянтин Криволап, авіаексперт. Що ж, Європа більше не вважає Путіна президентом Росії. Напевне, уже можна сказати де-юре. Бо Європарламент ухвалив документ, резолюцію, у якій вибори президента, що відбулися 15-17 березня, визнані і недемократичними, і невільними. І такими, що не відповідають міжнародним стандартам. Мова йде не лише про голосування на окупованих територіях, а й по всій країні-агресорці. Європарламент закликав держави-члени Євросоюзу обмежити спілкування із Путіним і говорити винятково на теми миру в регіоні, про обмін в'язнів і полонених, повернення депортованих українських дітей та ще деякі гуманітарні питання. Цю резолюцію європейські депутати ухвалили майже одностайно та ще й висловили жаль із приводу того, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пішов всупереч ЄС і привітав Путіна із його фіктивним переобранням. Згадаю історію ностальгічну 2020 року про вибори ще одного диктатора Олександра Лукашенка. Mm-hmm. Тоді проти нього повстала вся країна, і його теж не визнали не тільки от європейські країни, а й Україна. І я пам'ятаю історію із медіа. Мені здається, українські ЗМІ, українське телебачення і друковані, і всякі першими на нашому континенті стали називати Олександра Лукашенка самопроголошеним президентом. Ну, так, і досі, він власне, є самопроголошений. Так, ну, і досі, власне, відбувається і у всіх провідних українських ЗМІ, а також і в ефірі національного марафону і нашої програми «Топ-події» пропоную не визнавати Олександра Лукашенка. Відповідно, для нас він самопроголошений президент Білорусі і не інакше. І ще співагресор, який дозволив напад, на, зокрема, на столицю із півночі. І, словом... Словом детальніше, змовчимо про нього. Так, словом детальніше, я думаю, про це ми зможемо поговорити із нашим наступним гостем, який вже долучається до нашого ефіру. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, хочемо обговорити про те, що Європа більше не вважає Путіна президентом Росії, і ці останні псевдовибори, які відбулися в тому числі і на тимчасово окупованих територіях, вони не визнають легітимними. Що ви думаєте з цього приводу, коли що ви власне відчули і зрозуміли, коли побачили цю новину? Друзі, перш за все, вітаю вас. Вітаю всіх наших шановних глядачів. Ну, направду, до того все йшло, тому що ще в 23-му, в минулому році, в ПАРЄ також була відповідно прийнята схожа резолюція, але там було формулювання відносно диктатури і путінського режиму, що у разі, якщо він переобереться, да,
так би мовити, наступний політичний цикл, то щоб його ніхто не визнавав, тому що Путін диктатор, а відповідно путінська Росія є диктатурою. В даному випадку ми бачимо, що і Європарламент, і ПАРЕ дуже послідовно йдуть по своїй політичній лінії, що в диктатурі, суто навіть з політологічної точки зору, немає достатньо ні прав людини обирати і бути обраними, ні захисту відповідних прав, а отже і вибори в диктатурах апріорі не можуть визнаватися. І дуже добре, що зараз як ПАРЕ, як на рівні горизонтальному парламентської асамблеї Ради Європи, так і на рівні, відповідно, Європарламенту прийняли спільне консолідоване рішення не визнавати, відповідно, вибори в Російській Федерації і Путіна як президента Російської Федерації. Тому що до цього не було спільної, скажімо так, консолідованої позиції. Кожна країна якісь виносила відповідні свої трактування цього питання. Для нас це надзвичайно важливо, тому що я нагадаю, що в нас є відповідно в тому числі рішення РНБО про те, що ніяких перемовин з диктатором Путіним не може бути. І це абсолютно, як ми бачимо, синхронізується відповідно з позицією цивілізованого світу і наших європейських партнерів. Пане Олексію, а от на практиці не можна вести розмову із Путіним? Він нелегітимно обраний, там десятки причин є. А практично що це означає? Практично це означає дуже погану новину для самого Путіна. Перш за все, тому що його легітимність не просто поставлена під сумнів, як внутрішня, підкреслю, так і зовнішня, а просто зафіксована ця відсутність легітимності. Направду, це означає те, що із тих країн, які відповідно підтримали дану резолюцію, жодна країна з Путіним не зможе будь-які перемовини провести і будь-про що домовлятися, тому що в нього немає політичної суб'єктності, політичної легітимності. Тобто він диктаторським незаконним шляхом прийшов до влади в Російській Федерації. А отже, будь-які навіть гіпотетичні домовленості, будь-які навіть економічного там толку якісь договори, вони апріорі будуть нікчемними, тобто такими, які не будуть мати юридичної сили. Чи сподобається це російській еліті, що їхній президент абсолютно від нього немає жодного і користі? Так, на внутрішньому, скажімо, політичному просторі вони будуть, як і раніше, терором забезпечувати владу, але на зовнішньому контурі в них таких можливостей, звичайно, немає. І я думаю, що це стане фундаментом і однією з тих причин, що башні Кремля все ж таки вирішать позбутися абсолютно недієвого, нелегітимного, відповідно, Путіна. Ну, я думаю, що вони все ж таки не захочуть бути не те, що в міжнародній повній ізоляції, але ще й без варіанту виходу з цієї ситуації, як загнані криси. Ну, а криси загнані, відомо, що роблять, і думаю, що вони зроблять це саме з Путіним. Пане Олексію, ми очікуємо найближчим часом на саміт миру у Швейцарії. І коротко попрошу вас зазначити, тому що, так, ми Росію, власне, не запрошуємо на цей саміт. І, ймовірніше за все, її там і не буде, принаймні, в установчому варіанті. Але згодом, коли буде вироблена певна дорожня карта нашими партнерами, країнами, які все ж таки спробують встановити мир, чи, можливо, навіть примусити Путіна до миру, далі вже повинен відбуватися якийсь переговорний процес. Як нелегітимність Володимира Путіна може на нього повпливати? Направду, це велике запитання, але
будь-яка позиція, яка виробиться Україною за ініціативою України, української формули миру, її ще називають формула миру Володимира Зеленського, вона буде, має бути синхронізована по всім 10 пунктам даної формули, і ми маємо розуміти, що зараз по всім 10 пунктам працюють 10 відповідних комісій. Це ще відбувалося під час попередніх підготовчих зустрічей перед установчим самітом миру. Я нагадаю, це Копенгаген була, Джида, Мальта і, відповідно, Швейцарія. Тобто, допоки не буде дійсно напрацьовано дорожньої карти і от цього ультиматуму, це, мабуть, найбільш доречне слово буде для цього документу, до Російської Федерації, то вона, звичайно, до роботи цих самітів долучена точно не буде. А про що з нею говорити, якщо цивілізований світ, ще антипутінська коаліція, ще не визначилися з відповідними умовами завершення війни для Російської Федерації, ну, не висунувши її відповідний ультиматум. Так, Російська Федерація по концепції, відповідно, формули миру, звичайно ж, передбачається, що після напрацювання всієї цієї дорожньої карти направиться даний ультиматум на Російську Федерацію, а далі вона буде приймати для себе рішення, чи його ігнорувати, чи доєднатися до наступного саміту миру вже для обговорення відповідних пропозицій. Але, направду, ніхто не знає, скільки тих самітів миру має для цього відбутися. Тому що тільки під час цього установчого саміту береться тільки три ключові питання із всього великого переліку. Як на мене, то десь навіть за гіпотетичними підрахунками це точно має бути не менше трьох, відповідно, чотирьох самітів. А далі ми вже можемо все ж таки подивитися, що буде, відповідно, з самим Путіним. Може, до цього часу російська еліта вже його і усуне від управління країною. Ну, або з іншої сторони, може прийняти участь, припустимо, в даному перемовному процесі, ну, до прикладу, Мішустін, прем'єр-міністр Російської Федерації, або спікер Думи Володін. Ну, тобто, направду, є варіанти, як може, відповідно, формуватися перемовна група з Російської Федерації. І, до речі, не обов'язково підписантом фінішного документу на умовах України справедливого миру не обов'язково має бути президент псевдо-президент Путін. Пане Олексію, ви про три питання згадували, які обов'язково мають звучати на саміті. Є ще четверте. От від нас про гроші. У червні група семи має ухвалити рішення щодо конфіскації заморожених російських активів для підтримки України. Вилучати чи не вилучати? Міністр юстиції Денис Малюська в ефірі телемарафону «Єдині новини» на каналі «Ми Україна» повідомив, що Сполучені Штати Америки зробили важливий крок. Показали, що конфіскація юридично законна і дозволили її своєму президентові. Але інші країни G7 ще не дійшли згоди щодо цього. Можуть бути три сценарії, пояснив Малюська. За супероптимістичного сценарію буде конфіскація, за нейтрального сценарію буде вилучення доходів під певну позику з тим, щоб такі доходи, нараховані, наприклад, на 10 років наперед, були виплачені одним траншем вже зараз. Песимістичний сценарій – лише поточне відрахування доходів, нарахованих на суму російських активів. Це максимум 5 мільярдів євро на рік. Я нагадаю коротку передісторію. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Західний світ, Європа і Сполучені Штати заморозили 300 мільярдів їхніх суверенних активів і не дозволяють ними оперувати. І увесь цей час, уже понад 2 роки, йдуть перемови про те, що робити із цим. Якби аргумент противників передачі Україні про те, що це нібито порушує світове право, але вторгнення у суверенну державу і знищення її
її людей, мені здається, що це більше порушення суверенного права. Пане Олексію, як ви пояснюєте, чому так довго йдуть перемовини про конфіскацію або всієї цієї суми, або доходів із цієї суми, що теж досить багато? Ну, давайте спершу скажемо про ці три варіанти, да, які щойно озвучили Малюська, тому що міністр юстиції України, тому що, як на мене, в принципі, це розмова дуже така в практичній площині, з практичним, так мовити, результатом. І відносно все ж таки прийняття відповідних рішень як Сполученими Штатами, так і країнами Європейського Союзу. Отже, перший варіант, що повністю конфіскація російських активів по всьому світі, я нагадаю, що це близько 450 мільярдів доларів, вона є дійсно дуже оптимістичною, тому що, незважаючи навіть на те, що Сполучені Штати прийняли двома палатами відповідне рішення, яке затвердилося відповідно президентом США Джо Байденом, але на противагу цьому потрібно розуміти, що в Сполучених Штатах не так, направду, багато російських активів. Росіяни завбачливо, розуміючи, що вони будуть реалізовувати повномасштабний напад на Україну, вивели свої активи з таких країн, як Британія і Сполучені Штати, перш за все. А залишили в, скажімо, не те, що залишили, а просто є такі активи, які дуже важко, направду, перевести. Тому вони намагалися знайти найтихішу гавань, це ми чудово розуміємо, що це Швейцарія та Бельгія. До речі, в Бельгії знаходиться близько 60% усіх заморожених активів Російської Федерації. Це так, для розуміння. Отже, з однієї сторони, да, по першому сценарію ми розуміємо, що Штати прийняли і там активів небагато, але це гарний політичний сигнал, звичайно ж, для наших європейських партнерів, які, направду, я думаю, що таке рішення приймуть набагато раніше. Адже, скажімо так, юридичне підґрунтя для нього заклали ще десь приблизно рік тому під час голосування відповідно прийнятої резолюції в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тобто, скажімо, юридична підстава і додаткова мотивація для прийняття компенсаційного механізму і відповідно вилучення на користь України заморожених російських активів, направду, усіх сторін є. Чому це відбувається в Європі, ну, скажімо, більш бюрократично? Ну, направду, є дуже багато на це відповідей, і підстав, і причин. Це, звичайно ж, і міжнародне право, це необхідність, скоріш за все, укладення двосторонніх договорів, потім їх ратифікація на рівні парламенту, остаточне затвердження компенсаційної процедури. Та й давайте правду скажемо, що лобістів Російської Федерації для того, щоб все це максимально тормозилося, надзвичайно багато. Більше того, європейські банки також зацікавлені, і європейські ж лобісти зацікавлені і в подальшому працювати з цими замороженими активами. Адже ні для кого не секрет, це цинічно, але це правда. Гроші роблять гроші. Зараз і так же, в принципі, Європейський Союз прийняв консолідоване рішення відносно передачі України хоча б доходів від тих заморожених активів. А от питання, а що ж півтора року, де ці доходи осіли, воно залишилося так і без відповіді від наших європейських партнерів. Але, направду, те, що таке рішення вже є, те, що воно носить системний характер, і сума десь приблизно щорічна від таких доходів сягає близько 5 мільярдів доларів. І останнє, отой другий варіант, просто за нього окремо потрібно хоча б декілька слів сказати, скажімо, посередній варіант, да, який дозволить з однієї сторони там на рівні G7, як ви зазначали, вже прийняти відповідне рішення про облігаціям, скоріш за все. А другий варіант, ну це, до речі, лобіює Сполучені Штати і Британія. Другий варіант, це Європейський Союз хоче створити відповідний фонд, щоб самому акумулювати ці активи, і відповідно тому виступає перш за все
це Франція і Німеччина, проти варіанту, який запропонували США та G7. Тобто зараз іде конкуренція, яка 100% піде на користь Україні між Сполученими Штатами та G7 та країнами Європейського Союзу. Про те, що Україна нічого не отримує, уже не йдеться. Ще рік тому, можливо, про це були розмови, зараз ні. Україна отримує, але ось ці два варіанти. Або повні відсотки за весь час, або там скорочені відсотки. З нами був, я вам дякую. Пане Олексію, я вам дякую. З нами був кандидат політичних наук Олексій Буряченко, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. Знаєш, Віталій, ми вже поговорили про міжнародного злочинця Володимира Путіна, якого не визнають у Європі, але є також і воєнні злочини Російської Федерації, які не припиняються, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях України. І я вважаю, що ми повинні поговорити також і про це з нашими глядачами. Отже, воєнні злочини Росії. Країна-агресор продовжує незаконно змушувати українців на тимчасово окупованих територіях воювати проти власної держави. Москва використовує те, що громадянам нікуди подітися чи втекти. А ті, хто насмілюється протистояти ворогу, тих кидають до буцегарень та навіть катівень. Якщо у Донецькій та Луганській областях Росія вже давно примусово мобілізує українців, то тепер подібні злочини відбуваються і в Запорізькій області. Там вперше ворог здійснює призов на строкову службу і громадян забиратимуть до лав армії Російської Федерації. Про це уже повідомив голова Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров. Підготовка до примусової мобілізації почалася півроку тому. У Мелітополі, Бердянську, Енергодарі були створені фейкові військомати. У селах – призивні пункти. Виявляли мобілізаційний ресурс. Призов на строкову службу стосується чоловіків 18-30 років. Єдиний спосіб уникнути мобілізації – виїзд з окупованої території. В разі, якщо це не вдалося, за першої ж нагоди треба здатися українським спецслужбам. Із Запоріжжя окупованого ми отримуємо одні з найбільш брутальних історій взагалі цього повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, ще торік окупаційна влада навіть на власному телебаченні вихвалялася, як вона цілі українські сім'ї виселяла із власних будинків, що є також військовим злочином. Їх просто виставляли із валізами на вулиці. А ще, знаєш, жахливо, що вони не просто не приховують цих злочинів, вони часто хізуються ними, зокрема, в частині навіть викрадення і усиновлення українських дітей, тому що з тимчасово окупованої території вивозять малюків, всиновлюють їх у Росії, і це роблять навіть поважні, так би мовити, представники російської влади, які цього не просто не приховують, а які це виносять на показ. Ми знаємо, що Путін уже отримав ордер про арешт за злочини проти українських дітей в Україні, також і так само Марія Львова-Білова, яка, як відомо, наші колеги, до речі, вихідне ми публікували великий з телеканалу 1+1 величезний матеріал про те, що їхній один із керівників фракції Думи викрав українських дітей на Херсонщині, змінив їм особистості і ще й, крім того, розлучив із родиною, котра мешкає зараз у Греції, котра в Грецію поїхала, тікаючи від війни на окуповані частини Словом, Херсонщини. Словом, злочини окупантів навіть складно часто описати словами, але при цьому дуже багато українців продовжують жити і продовжують знаходитися і чекати на Україну на тимчасово окупованих територіях. Ми з тобою розпочали розмовою про мобілізацію, примусову мобілізацію на ТОТ. І зараз до нашого ефіру долучається Олег Леонтьєв. Це адвокат у сфері військового законодавства, із яким ми і поговоримо про те, чи можуть таки окупанти мобілізувати мешканців тимчасово окупованих територій України, адже там уже починають відкривати призовні пункти, і гауляйтер Балицький на Запоріжчині розпорядився створити на ТОТ призовні комісії. Що ви думаєте з цього приводу, пане Олеже? Добрий день. Справа в тому, що статтею 51 Женевської конвенції заборонено призивати країні-окупанту, заборонено призивати осіб, цивільних осіб окупованої території до своєї армії.
В подальшому ця вимога Женевської конвенції, вона була оформлена у міжнародне гуманітарне право, в тому числі і у Римський статут так званий. І вона вже діє, і причому діє вже в тому числі і стосовно країни-агресора. Ми ще повноцінно цього не бачимо, не бачимо наслідків, але повинні розуміти наступне. Справа в тому, що у держави-агресора, верніше, всі держави з міжнародної спільноти, вони мають певні зобов'язання стосовно міжнародного дотримання умов, вимог міжнародного гуманітарного права. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що держави мають позитивний обов'язок притягувати, самим не допускати і порушень міжнародного гуманітарного права, і притягувати осіб винних у порушенні положень міжнародного гуманітарного права, притягувати їх до відповідальності, кримінальної, звісно, відповідальності. Після того, як Україна ратифікувала, приєдналася до Римського статуту, міжнародним кримінальним судом вже проводиться розслідування і розгляд порушень, які були допущені країною-агресором на території України, починаючи з 2014 року. Яким чином це все розслідується? Офіс прокурора в 2020 році він вже дав перший звіт стосовно тих порушень, які були допущені країною-агресором на території України. Перш за все, ці порушення стосувалися зникнень та вбивств на окупованій території, жорстокого поводження. А саме головне, що стосується цієї теми, це примусовий призов жителів Криму на службу у Збройних силах Російської Федерації. Це, я наголошую, якраз було по результатам попереднього розгляду, розслідування прокурором Міжнародного кримінального суду в період з 2014 по 2020 рік. На жаль, після повномасштабної агресії, яка мала місце з 22-го року, масштаб тих всіх порушень набагато зріс, збільшився, і в тому числі туди включилися примусовий призов мешканців вже окупованих територій Криму. А уточніть, будь ласка, от в цій історії Запорізької, Херсонської областей, Луганської, Донецької областей. З цього приводу хочу зауважити на наступне. Як слідує з досвіду роботи міжнародної юстиції стосовно притягнення винних осіб, країн, держав до відповідальності, вони діють повільно, але результативно. Ну, цьому може бути, наприклад, приклад наступний. Які були міжнародні суди, процеси? Давайте краще до практичної сторони підійдемо. Українцям на тимчасово окупованих територіях. Ми побачили ось цю історію із призовом українців на окупованих територіях Луганщини і Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Вони звідти фактично викрадали з вулиць усіх чоловіків і пускали на фронт. Практичні поради, як бути громадянам України, українцям на тимчасово окупованих територіях, яким чином цього уникнути, як притягти до відповідальності Росію. Я ж розумію, що вона коли і хапатиме, то як і на окупованій частині Донеччини і Луганщини, починаючи з 16 років чоловіків. Так, ну, перш за все, поради тим українцям наступні. Перше, якщо немає можливості, уникнути, втікнути з тієї території кудись і через Прибалтику, через Туреччину, добратися до України чи до іншого безпечного місця, то очевидно, коли вони будуть насильно призвані на службу до Збройних сил країни-агресора, то потрібно здаватися в полон, тут іншого варіанту немає.
Наступне, ось якраз я що хотів сказати. Процес притягнення країни-агресора до відповідальності триває. І причому він же триває з 2014 року. В доповідь прокурора Міжнародного кримінального суду додаються нові факти і обставини злочинної діяльності представників держави Росії. Крім, що хотів сказати, обов'язково наголосити на наступному. Якщо країна не хоче чи не має можливості притягнути винних осіб у порушенні міжнародного гуманітарного права до кримінальної відповідальності, та сама Росія тих самих своїх колаборантів чи тих осіб, які сприяють притягненню, які сприяють призову наших громадян до своєї армії, Росія не може їх притягнути. Хай не притягує. Міжнародна спільнота має достатньо можливостей і для того, щоб себе притягнути тих осіб, винних у порушеннях, до кримінальної відповідальності. Вони приїдуть, хтось у відпустку, хтось з туристичною, наприклад, по ціллю, особи, які винні у призові наших громадян до армії країни-агресора, і вони будуть тут, і вони будуть на території цивілізованих країн затримані і притягнені до відповідальності. Принципи міжнародного гуманітарного права це дозволяють робити. І будуть вони притягнуті, не зважаючи ні на які... Але окупанти продовжують тиснути на населення, на чоловіче населення НАТО, і електронні повістки можуть розсилати в Росії вже з 1 листопада також. Це стосується населення Російської Федерації. Рішення про це ухвалив уряд країни-агресора. В реєстрі облікового військового обліку зберігатимуться всі дані про військовозобов'язаних і електронну повістку висилатимуть паралельно з паперовою. Не пізніше, ніж через 7 днів повістка вважатиметься врученою, якщо громадянин Росії не прийде до військомату, на нього почнуть поширюватися заборони. Спочатку заборона виїжджати з країни, також така людина не зможе отримати закордонний паспорт. Також такому військовозобов'язаному заборонять керувати автомобілем, брати кредити та реєструватися підприємцем. Насправді, значна частина росіян уже, розуміючи, що мобілізація у Росії потихеньку підбирається і до великих міст, вона виїхала із РФ, виїхали вони України, Європи. Як ви вважаєте, чи посилиться ця міграція у період до 1 листопада, тому що вони просто боятимуться цих електронних повісток? Я сподіваюся, що посилиться і повинна посилитися. Я думаю, тут імміграція буде не тільки законним шляхом, так, через пункти пропуску і так далі, але є, ну, перш за все, кордон Росії дуже великий. Якщо, наприклад, кордон Росії належно охороняється з країнами європейської спільноти, то такі кордони, як з країнами Закавказя, менше охороняються, а вже не кажучи про Казахстан. Кордон Казахстану взагалі фактично нічим не охороняється. І тому, якщо вас чують наші громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території і які хочуть себе убезпечити від призову до армії країни-агресора, втікайте через Казахстан, втікайте через Середню Азію. Там є можливість, там можна себе уберегти, убезпечити і просити безперечно політичного притулку. Але я ще що хотів сказати. Справа в тому, що крім тих електронних реєстрів, куди будуть включені всі ті призовники, кого вони наших громадян хочуть призвати, але ж ті електронні реєстри, вони ще містять відомості про тих осіб, які вчиняють ці незаконні дії, які вчиняють ці кримінальні правопорушення і правопорушення проти людей, і порядку ведення війни, і проти принципів міжнародного гуманітарного права. Відповідно, тобто, ми зможемо уникнути... скористатися цими реєстрами потім, щоб відповідні люди могли понести потім покарання у міжнародних судах в тому числі. Дякуємо вам. Ну, так. Я сподіваюся, що це все слідкують.
Так, дякуємо вам, пане Олеже. З нами спілкувався Олег Леонтьєв, адвокат у сфері військового законодавства. Дякую тобі, Віталію, а також... Дякую, Ясю. Це була програма «Топ-події». Дякую нашим розкішним телеглядачам. До зустрічі.